Друзі, вітаю вас знову. Так, пасок вдягнутий, дивлюсь на дорогу. Втикнув лише одного. Хочу зробити таке зауваження, щоб мене люди зрозуміли, хто мене не може зрозуміти. Я дуже сильно від типового пересічного, середньостатистичного, якого захочете назвати, мешканця пострадянського простору, дуже сильно відрізняюсь. І це багато людей не може зрозуміти. Вони дивляться, що я жартую, як ви жартуєте, розмовляю, як ви розмовляєте. Там, ну, все таке дуже звичне до вас, але разом з тим ви забуваєте, що під цією лічиною, да, цим обликом, дуже зовсім-зовсім інша людина там знаходиться. Да? Дивіться, що мене дуже втомило в спілкуванні з багатьма людьми, і вони знають, кого я маю на увазі і кого я не маю на увазі, це дитяче, абсолютно дитяче, як я його називаю, біполярний максималізм. Що таке біполярний максималізм? Давайте я вам поясню зараз, дуже просто. Приходить людина до мене, чи особисто, чи на сторінку, чи в месенджер, і починає, людина хоче там долучитися, або вона долучена вже до процесу, і починає робити свої пропозиції. Пропозиції, як правило, тому що я вже пояснював про цей фундаментальний рівень, який кожній людині повинна була дати школа. А школа, вона відсутня в Україні, якщо хто не розуміє. Якщо вас навчили таблиці множення, то це не означає, що ви стали грамотною людиною. Багато людей цього просто не розуміє. Особливо, коли стосується політичної боротьби, соціальних процесів або державотворення. Там, ну, нуль. От, слухайте, там у вас виходять люди, які вважаються державними діячами. І от послухаєш, ну, нуль. Просто нуль. От. І люди починають давати мені пропозиції. Пропозицій купа. Одразу кажу, що щось там може є корисне, але дуже багато там такого, що воно якби застосуватися немає ніякого сенсу. Людині про це починаєш казати. І починається оця ментальна така сценка. Або ти приймаєш от все, що я тобі пропоную, ну так люди не кажуть, але вони це мають на увазі своїй душі, да, в своєму серці. Або ти мене тоді вважаєш або за дурня, або ти мене не поважаєш, або мені з тобою не по путі, да, або ти там, ну, починаються ці дитячі образи одразу. Ну от зараз я вам кажу, за півгодини в мене два таких випадка. А в мене їх багато дуже. Просто мене вже це трошки теж починає діставати, тому що це дуже неконструктивно і дуже відволікає. Я постійно повинен комусь кудись заглядати, да? Щоб він або вона не образилася. Мені починають казати, ти цим відштовхуєш людей чи ще щось. Люди добрі. Зараз я вирішу деякі проблеми, які зараз мають перший пріоритет. І потім ми розпочнемо мобілізацію. Мобілізацію ми розпочнемо насамперед людських ресурсів. Для того, щоб розпочати цю мобілізацію, я повинен створити, я маю на це повноваження Конгресу, департамент людських ресурсів буде, так званий. Куди вже будуть направлятися всі заявки, всі люди, які хочуть долучитися, чимось допомогти, хто менше прийняти участь, то більше. І там вже люди будуть на професійному рівні розглядати, як можна вас, кожного, хто хоче долучитися до загальної боротьби, не до Рустама Ташбаєва. От ви не розумієте це, я не знаю, як вам це пояснити. Ви не долучаєтесь до Рустама Ташбаєва. Рустам Ташбаєв може захворіти, в ньому може бути грип. Ну, слава Богу, він в Україні не мешкає, він від грипу точно не помре. Ну, мене може вкусити ця паучок такий в нас в Аризоні, я чорна вдова. І якщо я, ну це теж вряд чи станеться, щоб я не доїхав до шпиталю і не отримав антидот. Ну, от не доїхав я до шпиталю і не отримав антидот. І Рустам помре. Що далі? Все розвалиться? Ні. Серйозні ідеї не будуються навколо особи або навколо ім'я. Тому, якщо вам не подобається, як Рустам там з кимось розмовляє, ви повинні думати не про це. Ви повинні сказати, от,
Дивись, який неадекват. Як він мене задовбав. Так, відвернувся на я в сторонку, але справа у нас загальна. І тому, та пішов він цей Рустам, я буду працювати усього. Ось у мене є краєвий командир. Або командир групи. Або я командир групи. Да, от я буду з цим Рустамом поменше спілкуватися, бо він в мене таке почуття виникає, що він мене не поважає. І все, отак от повинна сучасна людина до цього відноситися. А не образився, не образився. От ти, розумієте, ви ще не розумієте той поток кулібінщини, який йде? Ну, кулібінщина, ну все давно придумали люди. Люди добрі. Люди добрі. Ну, ви знаєте, що таке спеціальність бізнес-менеджмент? Ви чули таке, да? Ви що думаєте, там люди йдуть і їх вчать, як поводитися з грошами? Ну, ви ж не знаєте, бо ви цього ніколи не вчили. Одиниці з вас десь комусь повезло, хто там по програмі якийсь там обміну студентів, як правило, це молодь, десь вони щось почули, якісь лекції вони побували. Ви ж навіть не знаєте. Це насамперед менеджмент людей. Це насамперед менеджмент, як людям між собою поводитися, як їм спілкуватися для того, щоб колектив, який є компанією сучасною, да? Компанія, маленький бізнес, середній, великий, це все компанія, це люди. І, да, кажуть, від кадрів залежить усе. І цей колектив треба змусити, якщо ти бізнес-менеджер, працювати найефективнішим засобом. Саме тому, повторюю, коли ми розбудуємо організацію, будуть люди, в яких буде ганебна поведінка. Обов'язково буде зроблено кодекс честі, так званий. Обов'язково. Люди будуть читати, і вони будуть зобов'язані перечитувати його перші, особливо, тижні, або місяць, або два, ну, комусь, може, три місяці треба навіть це робити, щоб воно до них дійшло. І як людина грамотна, я прекрасно розумію, що за 5 хвилин ніхто не поміняється. Якщо деяким пані важливо розборки, аніж загальна справа, да? Такі пані і панове в мене зустрічалися на шляху, то вони, прочитавши кодекс честі, вони не зміняться. Це зрозуміло. Але їм треба дати шанс. А там вже ми будемо... Це продовжується відбір. Відбір людей за їхніми якостями. Якщо людина не відповідає цьому кодексу честі, їм буде займатися департамент людських ресурсів, який в сучасних компаніях, хто цього не знає, якщо в мене якась суперечка з кимось по роботі, Human Resources цієї компанії, HR, цим займається. Хто цього не знає. Розумієте, це все вже продумано. Придумано дуже розумними людьми. Людьми, які отримують сучаснішу, найсучаснішу освіту. Таких організаторів, як американці, в світі немає. Все інше з них передрано. Хто цього не розуміє? Все інше передрали з того, як організовувати матеріальні і людські ресурси, все з них передрали. Для мене це було відкриття, не коли я читав, наприклад, спогади японських льотчиків-винищувачів, про те, як американці облаштовували свої бази, і як японці облаштовували. І де японці визнавали, що американці набагато кращі організатори. Ні, для мене це відкриття сталося в 1994 році в місті Мінден, Німеччина, коли приїхав Бон Джові з концертом, на який я потрапив, тому що у Кока-Коли там такий був причеп, спустилося колеса, вони не знали, як його поміняти, я їм залюбки допоміг його поміняти, і мені дали контрамарку. І я побачив, що таке американці. Це вже я в Німеччині прожив півтора року. І Німеччина, ви знаєте, як все організовано і все. Но я побачив, на що здібні американці, коли вони приїжджають в чисте поле, на пусте місце. Що вони творять? За який короткий строк? І як чітко все вони використовують усі і свої, і місцеві ресурси. І потім, згодом роками, я побачив, що це таке. І мене стало цікавити, а чому? Як? Яким чином вони так вміють? А вони вміються, тому що вони організацію людей та ресурсів ввели в ранг релігії і науки. І вони цьому навчають всіх людей. А починається ця наука з логічного мислення та критичного мислення. Саме тому вони навчають людей спочатку, що обходиться без зеленого сала, без персональних атак, без розборок, без з'ясування відносин. І тоді вже людей далі навчають, як далі керувати для того, звісно, хтось повинен мені дзвонити прямо під час прямого терміну. Зрозуміло, так? Да? І тому
Я вам дуже всім вдячний за ваші пропозиції. Як треба там блокчейн зробити, всі ці управління государством з мобільного телефону і там два рівня participation поверхневий і там бантик жовтий чи помаранчевий причепити. Я вам вдячний за це все. Але, любі друзі, я вже знаю, що і як робити. Мене це суспільство вже навчило. Я не буду з вами витрачати час на придумування лісапета. І хто дуже хоче придумати цього лісапета, і в кого є потуги на геніальність, ну, вибачте мене, ну, не ображайтесь. Ну, не буду я роками вислухувати і читати всі ваші мільйон пропозицій, які я намагаюся читати, я намагаюся звертати увагу, дещо є дуже корисне, яке саме для місцевої, якби, місцевості, чи як сказати, воно можна застосувати, але все вже люди давно придумали. Як організувати команду, як організувати розвідку, як організувати конспірацію, яку майже неможливо практично взламати, як те зробити, як це все дуже розумні люди, десятиріччями вже придумали. А ви сіли на кухні, посиділи 15 хвилин, репо почухали, подумали про це, і ви вже думаєте, що ви вже винаходи якийсь зробили. Ну, шановні, ну, будь ласка, заспокойтеся. Почалися якась критика Бубенчика, що Бубенчик сидить, нічого не каже, що так кандидат в президенти поводитися не повинен, що повинні постійно публікації якісь бути. Ще ви до чого звикли? Ви звикли до кого? До Януковичів, до Порошенків. До кого ви там ще звикли? До Кучми. Ви так звикли, що ви собі не уявляєте, що може щось відбутися зовсім в іншому форматі, зовсім іншими засобами. Будь ласка, ну перестаньте вже і оце дитячі образи. Тільки щось не так кажеш, та ти що? Та ти мене, значить, не любиш, не поважаєш, там не людину не вважаєш. Оце з однієї крайності в іншу. Ну досить, ну давайте. Ну, світ він не біполярний, дуже широка палітра. Багато чого треба робити. Треба не дивитися, любить, не любить. Треба перестати оце тумба-юмбовське вірю, не вірю. Я йому вірю, а я йому не вірю. Не треба так казати. Треба казати, в мене є підстави цій людині вірити. Чому? Тому. Тому що ось багато років. Тому що багато років і ця людина не брехала, не поплюжила, да? Не крала, нічого не наколюдувала собі. Тому отак треба казати. Не, я вірю! Ох! Побігли за шаманом черговим, да? І по собі судять, да? Кажуть, це секта, дивись, це секта. Бо ну, вони самі сектанти, вони і не уявляють, що може бути якось інакше. Тому прошу, друзі, терпіння. Всьому свій час, все буде абсолютно нормальне, у нас є час. Вибори, ви знаєте, коли, да, в березні починаються, 19-го року. Ще другий конгрес буде затверджувати програму. Ще буде у нас передвиборча агітація, передвиборчі кроки, які ніхто зараз не збирається нікому озвучувати. Чому? Тому що в Україні ціла купа політичних банкрутів, які вже нічого придумати не можуть і лише крадуть чужі ідеї з метою або взяти їх на озброєння, або розклонувати ідею, зробити вже 10 таких напрямків, да? Вже якийсь народний президент, вже якийсь сайт зробили, і давайте все пропонуйте, вже те зробили. Ну, ви ж бачите, що відбувається, да? Ну, люди, які є політичними банкрутами, вони придумати щось нове не можуть. Тому прошу зберігати спокій. Ні, я не кажу чистити зброю там доблизько чи ще щось. Але думайте над тим, що ви вмієте. Ми будемо запускати школу, ми будемо запускати навчання. Повторюю, хто не розуміє, кадрове питання, воно саме складне. І кадрів немає. Ображайтесь, не ображайтесь. Ну, слухайте, були б кадри, то і країна такої не була. Логічно? Логічно, я думаю, да? Кадрів немає. Треба заспокоїтися, зрозуміти, що ви до цього щось робили не так, і бути готовими перебудувати свою ментальність, перебудувати свої засоби, перебудувати свій метод, як ви розставляєте пріоритети, тому що ви їх не вмієте розставляти.
ви розставляєте їх в неправильному порядку. Да? Навчитися логіці залізній і використовувати її. Багато ті, хто мене там дивиться, слухає, кажуть, що вже як університет за рік пройшли. Да? І люди навіть кажуть, що ми це застосовуємо в повсякденному житті, там, в спілкуванні. І ми бачимо, наскільки це допомагати навіть починає. Розумієте? І це нам треба вивести на наступний рівень. Обов'язково. І ми повинні зробити нові кадри. Це важко. Це важко. Коли людині 35 років, наприклад, цю людину поміняти із звички або світогляд, дуже важко. Ну це нормально. А інакше не буде. А інших кадрів у нас нема. У нас такі ресурси. Ми повинні працювати з тим, що у нас є. Значить, нам що треба? Правильна методика, як з цим працювати. Тому, коли ви починаєте ображатися, там, да, я можу іноді невічливо, наприклад, відповісти. Ну ви ж не розумієте, що ви спілкуєтесь з 5 людьми в день, може, а я спілкуюсь з 500 людьми в день. І я теж людина, я можу десь втомитися, десь можу бути роздратованим навіть, да? Можу побачити щось таке, що я перед цим вже 10 разів побачив, і в мене вже, може, навіть терплячки немає. Я і так намагаюся бути дуже терплячим, дуже толерантним, ну, наскільки я можу. Не забувайте, що в мене теж українські гени, і мене народила українка, це носій самого древнього коду нації, якщо хто не знає. Всі там, хто чоловічої статі, хто мені закидує, що я там не такий українець. Та ви теж не такий українці, у вас там келти, вікінги, там, і мусульмани, і хто завгодно. Жінки, да, ото жінки носять код нації. Ну, за це ми нашим берегиням повинні дякувати. І вони завжди обирали переможців. Тому, да, і келти, який був історичний, якби, момент, да? От. Нам треба вчитися дуже багато. Ми будемо все організовувати. Один я все тягнути не можу, це зрозуміло. Зараз у нас невеличка пауза після конгресу, і це нормально. Люди звикли, да, що проводиться якийсь фейковий захід, і після цього фейкового заходу одразу починаються там заготовлені чернетки і все таке. Розумієте, коли ці брехуни кажуть, що Бубенчик, Ташбаєв щось там знайшов Бубенчика як проєкт, чи... ну розумієте, Ташбаєв не знав, хто буде переможцем. Вони цього не розуміють. Їм це, ну, абсолютно там розрив мозку в них. Вони не розуміють, що щоб Бубенчик не знав, що він буде єдиним кандидатом від Конгресу, що Ташбаєв, що будь-який інший конгресмен, хтось мог підозрювати лише в фінальному раунді, коли двоє залишилися. І те було невідомо, який завгодно результат міг бути, розумієте? До речі, всі документи, всі оці шпаргалочки, які люди підраховували голоси і здавали, все це збережено і все це потім поступово будемо публікувати. Отакі у нас справи. Тому я прошу, повторюю, людей, які дуже у нас занадто емоційні і ображаються як п'ятирічні хлопчики або дівчатка, і ці люди не чують співбесідника, а починають одразу, ой, не помою, ну, не так, як я хочу, дай ножками починаєш совати. Бачили таких, да? В магазині бачили таких діточок, да? Мама накупляє іграшку, воно падає на підлогу і починає совати ножками. В Америці такі є дуже багато теж. От, то нам ці люди кажуть, ой, ти їх відштовхуєш, а на що вони нам треба? А на що вони нам треба? Буде якийсь відповідальний момент, буде якась ситуація, де на ньому, на відповідальності і на свідомості цієї людини буде висіти там усе. А він паде на поле і почне совати ножками, ну, ніжками. Ну, на що нам таки потрібна людина? Вона не потрібна. Тому зараз вже відбувається відсів. Нам треба просіювати і просіювати. І хтось попаде в організацію, хто їй не належить. Таке буде. І будуть люди, які побіжуть, думаючи, що буде перемога, і мені, може, кар'єра якась. Будуть опортуністи-кар'єрісти. Ну, це нормально. Це люди йдуть в американську компанію не для того, щоб працювати, лише туалети там мити. Да? Люди йдуть туди, мріючи про те, що колись вони стануть менеджером чи щось таке. Це абсолютно нормально. Нічого в цьому поганого нема. Але будуть люди випадкові, будуть люди, які ми створимо систему менеджменту людськими ресурсами, яка буде цих людей відсіювати. І будуть суди честі, і хтось буде сам іти, тому що йому не те, що він очікував, а когось будуть з ганьбою виганяти через суд честі, а у кого будуть між собою непорозуміння, цим буде займатися департамент
людських ресурсів, намагаючись спочатку вирішити проблему якби цивілізованим засобом. А там вже буде видно. Приблизно так. Тому, будь ласка, зберігайте спокій, розносьте інформацію, розносьте ідею, з'являться ресурси, і буде і веб-сайт, і буде все, що завгодно, все буде нормально. Не треба панікувати і не треба дуже боляче реагувати, хто там починає критикувати. Бо я от прочитав, там одна людина написала, що нічого Бубенчик не каже, от нічого от так не робиться, та все. А я кажу, слухайте, а ви що ви таке побудували, що які такі здобутки у вас такі великі, що всі повинні у вас навчатися, як правильно робити, да? Або ми повинні копіювати, да, там, цих шапкокрадів, батьків української корупції і цих шоколадних королів. Ну, ні, ну, серйозно, ну, смішно прямо. Ці люди, вони, це така категорія людей, яка завжди буде незадоволена. Це не проблема з цим. Вони зараз незадоволені, що нема програми, нема що почитати. Знаєте що? Бо в них вже зубки чешуться, в них вже, їм вже хочеться покритикувати і ну, всіх повчити, як правильно. Бо вони знають краще за всіх, як правильно. Да? Ну. А критикувати нема що. І вони так безпорадні. Ну, незрозуміло, да, що робити. От, ну, добре. Якось так. Розумієте? Не звертайте увагу, бо коли буде опублікована програма, то від них ще більше буде, як там теж це неправильно. Та це працювати не буде, та це так, та це сяк. Це нормально. Процес нормальний. Почався процес, як я вже пояснював, почався процес відсіювання, просіювання. Тому що людей багато, мільйони людей, а кадрів мало. Кадрів здатних на щось... продуктивну роботу дуже мало. І найкращі кадри – це кадри, які не треба навіть там, дуже чомусь навчати. Люди саме пропонують, люди саме стають на ділянку роботи. Ви бачили таких людей і на конгресі, і в повсякденному житті ви їх бачите. Цим людям не треба, щоб хтось там їм вказ, вказівки роздавав, або вказував, що робити. Вони підходять і питають, чим я можу допомогти, що я можу зробити. Таких людей багато. І не забувайте, що просто існує купа людей зневірених, які нікому не вірять, які дивляться, ну добре, ну Бубенчик, ну мабуть нічого з цього не вийде. Хто там? Ташбаєв, що він нам пропонує? Ну, то таке, то, що він пропонує, то таке. А от чим воно все закінчиться, як воно буде? Подивимося. Таких, якби, корисних, я б сказав, почекунов, їх вистачає, це нормально. І ці почекуни, корисні, повторюю, почекуни, вони обов'язково долучаться, коли вони побачать світ наприкінці тунелю. Обов'язково. Так, ну давайте я відповім на деякі ваші запитання. Я попереду свого розкладу, і я можу з вами трошки поспілкуватися. Сховав планшет в тіньочок, щоб він не перегрівся, бо він перегрівається і вирубається просто. Виключу мотора. Так, ви тут що вже? Ви тут між собою лаєтесь вже чи ще ні? Вже знову якісь перехоботики заскочили? Я думаю, зараз буду робити навчальних треба пару лекцій зробити. По логічному мисленню треба обов'язково зробити. Конкретно. Ну, мені якось незручно і робити з кабіну траку, розумієте? Це вже десь, щоб я вдягся нормально, да, якусь там простирадло якесь повісити за собою, щоб воно виглядало краще. І я обов'язково зроблю таку дуже детальну, фундаментальну і саме навчальну, без води, без лірики, саме про псевдологіку, да, оці псевдоаргументи, щоб знову їх повторити і добавлю ще нові, і всі перекладу на українську якби реалії. Да. От. Потім я думаю зробити також, наприклад, коли ми цю лекцію вивчимо з псевдологікою, а хто знає вже, то повторимо, потім можна з цією псевдологікою розглянути будь-яку статтю, наприклад, да? Статтю, в якій ну, обливають лайном там, мене, чи там, Бубенчика, чи Конгрес, чи що. Ми можемо просто, використовуючи саме ці методи, якими навчають на Заході студентів,
зробити dissection, тобто, як це, на частину розібрати цю статтю і подивитися, і продемонструвати, де так звані журналісти, на жаль, на території України, які, як я розумію, змагаються з російськими брехунами, хто з них краще збреше, як вони використовують псевдологіку. Вони настільки, багато з них, я бачу, звикли до цих методів, вони навіть не уявляють, що вони порушують не просто там журналістську етику, а вони використовують саму справжню псевдологіку. Ну, це те, що імперія брехні, Радянський Союз завжди використовувала. І от дуже жаль, що українська журналістика, вона, ну, навіть громадське суспільство, воно пройшло якийсь, я вважаю, еволюцію. Журналістське суспільство нічого там не пройшло. Окремі, лише окремі, якісь дуже такі свідомі і сміливі люди здатні, ну, вивести цей рівень на вище щабель. А абсолютна більшість, абсолютно, ну, нічого від там газети «Ізвєстія» або «Правда», або ця «Комсомольська правда», ну нічого, ну абсолютно тими ж самими методами, тими ж самими. Це існує, знаєте чому? Це існує, я вам пояснюю чому. Тому що ми поки що не прийшли до влади. Коли ми прийдемо до влади, я вам буду вже відкривати деякі, може, пункти програми єдиного кандидата в президенти України від Конгресу. Там обов'язково буде про журналістику, там обов'язково буде про засоби масової інформації, як вони не можуть, навіть не по-американськи це буде зовсім по-іншому. Вони не можуть належати одній особі контрольний пакет акцій. Для чого це буде зроблено? Для того, щоб головний редактор видання не залежав від якоїсь багатої людини, яка може погрожувати звільненням, да? Або ще чимось, немилостю якоюсь, за те, що ця людина не впроваджує інформаційну політику власника. Власність повинна бути колективною, це повинно бути, як правило, відкрите акціонерне товариство. І видання, всі абсолютно видання повинні фінансово відповідати за правдивість інформації, яку вони викладають. Це повинно бути у рангу закону. І це, ну, бачите, вже подарував, вже хтось там побіжить, я знаю, і буде це прописувати. Ну, давайте запам'ятаємо цей час, цей день, що Ташбаєв знову перше про це сказав. Ну, як завжди, знайдуться розумники, ці з політичних банкрутів, які самі нічого придумати не можуть, і вони це вже поцуплять. Ну, аби воно працювало і була користь українському суспільству. Чекаю на історичну лекцію про націоналістичний рух. Ну, у мене поки що, я в останній час не вивчав матеріалів, таких, яких немає в українській площині, якби культурній. Якщо я щось нове ще знайду, там, ну, я думаю, що лекції там треба розглядати дві головні частини. Перша частина – це еволюція світогляду лідерів ОУН, як вони прийшли з принципу фюрерства і з принципу такого дуже вузького такого націоналізму до принципів демократичних, які навіть вразили аналітиків Заходу в 43-му році. Це сталося. І також нам треба обов'язково, я думаю, що була найбільша користь, вивчати проблеми внутрі націоналістичного руху, вивчати, що сталося з Тарасом Бульбою Боровцем, відносини ці, яким чином ОУН Бендери і ОУН Мельника одне одного фізично, фактично, навіть знищували. Це велика, трагічна, я вважаю, сторінка історії націоналістичного руху. І це нам все треба робити для того, щоб ніколи-ніколи не повторити цього деструктивного шляху. Так, давайте, питання є якісь? Доброго вечора, Рустама. Дивлюся ваш етер, вже розмовляю вашими словами, терминами. Мислення, ви маєте на увазі, мислення, змінюється, сама це помічаю. Дуже вдячна за науку, вчитися ніколи не пізно. Я вам дуже вдячна, що ви вчитеся, тому що нема нічого більш неприємного, ніж щось казати і бачити, що воно нічого не змінюєте, не змінює. Для мене дуже важливо, я не кажу, що я вчитель, я, ну, хто мене знає багато років, мої близькі люди, вони знають, тільки я зустрічаю людину, яка знає більше за мене в якоїсь там області, все, я учень.
Я схиляю голову, я слухаю, я ловлю кожне слово. І в мене це з дитинства, і слава Богу, що так. Наприклад, мого сина такого нема трошки. Він вчителів трошки не поважає, ну і це воно теж трошки на ньому якби результат видно. От. І якщо сам вчиш, то дуже важливо, щоб воно доходило і щоб воно залишало якісь наслідки. Якщо те, чому ти вчиш, я б ніколи не міг би в школі бути таким простим вчителем. І, до речі, я думав про те, щоб викладати десь в Україні. І я думаю, що прийде день, коли я стану такий трошки більше старіший, щоб там, я не знаю, зброю якусь носити, да, або там мусорам погрожувати. І я просто піду десь вчити дітей. І мені все одно, що самих маленьких, що постарше, може студентів, може, як Бог дасть. З задоволенням би це робив, щоб поділитися тим досвідом, тими знаннями, які є, і щоб робити цю різницю. Робити цю різницю обов'язково треба. І дуже важливо бачити. Тобто я не міг би бути таким вчителем, що просто там автоматично да, виклав щось, зошити перевірив, оцінки розставив, все. Ні. І я думаю, я був би цікавим вчителем. Тобто дітям було б, ніхто б не спав, всім би було б цікаво на моїх уроках. Так, давайте більше по темі давайте, по розбудові організації, якщо можливо. Так, Кравченко Світлана, Рустам, я теж хочу вас вчитися і виконувати ваші завдання. Завтра заставлю приятеля слухати ваші етери. Добре, привіжіть його скотчем до стільця. І це... Я сам іноді прослухаю свої етери, коли я втомлений, я засинаю, таке бурмотіння, засинаю. То ви так ляпаса давайте час від часу, щоб не засинав. Тоді може буде. В чому розпорошення сили, про яке говорить Анатолій Вінгородський щодо підтримки єдиного кандидата від Конгресу? Я думаю, що пан Анатолій не має на увазі, що йде розпорошення по підтримки єдиного кандидата від Конгресу. Я думаю, що пан Анатолій має на увазі, що інші рухи, інші патріотичні організації також планують висувати своїх кандидатів. І от Конгрес взяв і нікого дозволу не спитав і висунув свого. Також люди чомусь, от з прикладом РНС, да? Революційний, вибачаюсь, рух нових сил. Чомусь, оце теж дитяче, люди створюють дилему, проблему там, де її не існує. Її не існує, її просто не існує. Слухайте, ми ділимося за однією єдиною категорією. Україна понад усе, чи Україна не понад усе? Все, більш немає ніякого розділу. І кажуть, не можна оце ніяк об'єднатися. Ну ви для себе з'ясуєте, у вас Україна понад усе. Тоді, якщо це так, тоді немає значення, ви в РНС, чи ви були учасником Конгресу. Так у нас в Конгресі приймали участь люди, які були в РНС. У нас приймали люди участь, які були, наприклад, в руху визволення, чи в інших рухах. Це не має абсолютно ніякого значення. Конгрес – це взагалі непартійна подія. Повторюю, це було явище, це була подія, це не організація. Коли люди кажуть, я вийду з лав конгресменів, ну смішно. Це означає, що людина так і не зрозуміла, що з ним відбулося і де він побував. З лав не можна вийти. Якщо хтось був депутатом там другого скликання, він на все життя буде депутатом другого скликання, чим би він не займався. Ну правильно чи ні? Отак і з конгресменством. Є організації, але це знову поки що не політична організація. Може потім, коли буде платформа кандидата в президенти, і організація згуртується навколо цього, і оголосить про те, що вона підтримує цього кандидата, забезпечує там якийсь контроль на дільницях, наприклад, спостереження, якісь незалежні свої робить групи, комісії. Це вже інша справа буде. Розумієте? А поки що це все аполітично. Поки що це все не політично. Це патріотично. Це насамперед на збереження державності української нації. Українську націю скривдили. І свої, і чужі. І ця організація розбудовується для покарання кривдників. Бо з цього починається нормальний розвиток будь-якої нації. Ну, якщо хтось цього не знає, хтось починає придумувати якусь маячню, що прийде якийсь онук чи син радянського міністра і зробить реформи, зробить все правильно, то, вибачте, досвід, якби, людський показує, що так не буває.
що не буває, да? Що людина, яка є вовком, стане вівцею або навпаки. Так що я думаю, що пан Анатолій мав на увазі те, що може від них якийсь кандидат, а тут ми кандидата, і люди чомусь дуже оце дитяче, от у нас такий прапор, все інше вже якийсь трошки не такий. Це неправильно. Я вважаю, це неправильно. Ну, що я можу сказати? Там вже не зрозуміло, скільки організації є справжніми, а скільки є фейковими, розумієте? Ви ж побачили навіть на конгресі, ну, у час підготовки до конгресу, проведення його, да, скільки було запрошено всіх і партій, все, а скільки на це відреагувало або захотіло навіть приймати участь. Дуже мало, дуже мало. Тому поки що маємо те, що маємо, як казав, да, батько української корупції. І коли мені кажуть, ну, про об'єднання, треба об'єднувати, треба там те, треба все робити, я достатньо вивчив сучасний український менталітет. І я скажу так, українці об'єднаються лише навколо тих, хто покаже реальний результат. Реального результату не показує зараз ніхто. Тому у українців просто поділилися зараз симпатією. Хтось Юлію, да, там, топить, чи як це кажуть, да? Хтось в Конгрес повірив, хтось там Рух нових сил там за них сильно, да? І причому агресивно, так що всі інші нішо, а от Рух нових сил – це правильно. Є люди більш розумні, які кажуть, мені все одно, я і за тих, і за тих, і за тих, але подивимося, хто вийде в лідери. І от саме ця, я думаю, політика, вона спрацює. Спрацює те, хто покаже результат. Я впевнений в тому, що коли буде покараний перший вбивця Майдану, це буде серйозний резонанс, і на це українці, розумні, працювати люди, обов'язково звернуть увагу. І в кого в серці є відчуття справедливості, хто в серці підтримує ідеї Майдану, вони обов'язково на цей вогник вони підуть, потягнуться. А ми повинні бути до того моменту готовими. Да? У нас департамент людських ресурсів повинен працювати вже як швейцарський годинник на той момент. Таке моє бачення. Я теж хочу вчитися. Я на виток дягну скляні бусу і буду тумба-юмба. Пані Наталія, я не знаю, що ви маєте на увазі. Я розумію, що ви щось шуткуєте, але не дуже зрозумів. Рустам, в нас є можливість надіятися, що все-таки є питання, на які вам не потрібно відповідати для широкого загалу. Дурне питання, але таки хочеться сюрпризу, хоч одного в 2019 році. Ну, подивимося. В 2019 році планується скликання другого національного українського конгресу, який повинен затвердити програму. Звісно, що проєкт програми треба буде вже публікувати перед цим, щоб люди, які поїдуть на конгрес, вже були дуже добре ознайомлені. І треба буде голосувати там, я не знаю, за основу брати, або взагалі, може, якийсь час треба на поправки. І саме як буде складатися ця програма, це теж поки що сюрприз, поки що я це розголошувати не буду. Ну, ви побачите. Це буде не звичний формат. Класне запитання. Костя Кузьменко питає: Рустаме, а чи обов'язково прив'язуватися до націоналістичного руху, самої ідеї? Америка живе без цього. Ви помиляєтесь. Америка живе саме за націоналістичними принципами. І вони себе оголосили нацією, і вірність присягу діти-школярі в школі дають присягу вірності флагу, прапору і нації. У них це держава націоналізму сучасного здорового глузду, який не розділяє по расі, по розрізу очей або кольору шкіри. Ти в серці, якщо українець, отак перекладається те, що відбувається в Америці. Якщо ти в серці українець, якщо ти борониш, захищаєш, поважаєш тих людей, які довели цю культуру і ці принципи до сучасності, то ти є українцям, і ти є членом національного руху, ти є цеглинкою нації.
Америка побудована саме на націоналістичному принципі. І ви просто, багато з вас, навіть уяви не маєте, наскільки націоналістичною є Америка. І я впевнений, що саме націоналістичні ідеї є тим цементом, на якому ми побудуємо цю нову будівлю. Але якщо я проповідую якийсь націоналізм, я проповідую націоналізм сучасний, здорового глузду, за американською моделлю, де насамперед серце та душа людини враховується, а не хто в цій людини був, батько або матір, або навіть де вона народилася. Бо одна людина, яка на мене написала ці гадості, да, і начебто від Унаунсо, оцей фейк, який не є офіційним джерелом, він себе відносить до так званих споконвічних українців. І хтось жартував, це треба окам'яніти, да, щоб бути споконвічним українцем. Там, якщо почати колупатися, да, там, на 5 поколінь назад, то там все, що завгодно, можна будь-кого знайти. Розумієте? І хизуватися цим просто. Треба розуміти, що є нація. Треба розуміти, що за цю націю поклали своє життя багато людей. Не всі з них були етнічними українцями. Але український етнос є титульним. Це однозначно. Тут ми ж не розмовляємо на якійсь мордовській мові, да? Хоча деякі люди чомусь вони ніяк не можуть второпити важливість, да? Розмовляти мовою титульного етноса, титульної нації. Є безкоштовні курси з критичного мислення на Прометеусі. Сам, правда, не пробував. Так, є якісь курси. Ну, треба подивитися, якщо вони адекватні, то вчитися треба, намагатися з будь-якого джерела. Не тільки там Рустама слухати, що він там розказує, бо він ще порозказує. Він теж людина, і може, в нього може з цих питань бути досить, до речі, суб'єктивна думка. Скажіть, будь ласка, чи були спроби вас завербувати іноземними спецслужбами? Цікаве питання. Ні, росіяни не намагалися мене ніколи завербувати. Українці не намагалися мене ніколи завербувати. Вони і не є іноземними. Американці для мене не є іноземними теж. Я тут 20 років мешкаю, хто забув про це. Ну, Гондурас теж цікавості ніякої не показував. Я б сказав, що таких спроб не було, так. Да. Віктор Павловський. Рустам, ви не подозріваєте, що в Україні розворачується расова війна між українцями, які преимущество являються сунітами при Азов'я і при Чорномор'я, а з другої сторони імперія англосаксів, яка бореться за контроль над територіями. Побідять англосакси, Україну чекає очередний розгром. Ну, мені ваші проблеми. Все, що я можу сказати. Якась імперія англосаксів. Території вони дуже борються, да? Ну, ясно. Англосакси хочуть, щоб люди були фінансово розвинутими, щоб не було війн, щоб не треба було своїх хлопців, своїх бойс посилати в якусь країну воювати за якісь незрозумілі демократії. Розумієте? Оце те, що американці прагнуть. І вони знають, що країна повинна бути економічно розвинутою. Щоб вона була економічно розвинутою, це повинні бути або якісь Арабські Емірати, да, де є абсолютно адекватні монархи і дуже високі, якби, цінні природні ресурси, да? Або це повинна бути сучасно розвинута демократія з вільним ринком. Тоді такі країни є такими, якби, фундаментами стабільності. І американці, вони саме завжди були за стабільність, за спокій, щоб у людей були гроші, щоб люди могли подорожувати, щоб все було тихо і мирно. А всі ці іміджі агресивних американців, ось вони на Ірак пішли, ось вони туди пішли, ось вони такі вбивати, там В'єтнам і все це діла. Це все було ще більшовицькою брехньою створені ці іміджі. І деякі люди, вони ніяк не можуть сказати goodbye Радянському Союзу. Навіть сьогодні. Вони звикли в чергах, терпляче так стоять в цих чергах. Я заходжу на пошту. Вони стоять, щоб заплатити ці свої біли. Я так дивлюсь на це все. Та я, ось у мене є мобільний телефон. Я з нього натиснув кнопочку і заплатив за електрику, чи за газ, чи за що. Вони стоять
так дивишся, це 19 сторіччя. Вони що при царі батюшкою тому стояли, що зараз стоять. Отак дивишся на це. Ну не можуть люди сим. Вони не уявляють собі іншого життя. Ну що можна зробити? Так що я, ваші фантазії, да, це цікаво, але насправді це не так. І я відчуваю, ви російську мову навіть все пишете. Це означає, що ви користувач російськомовного культурного простору, так званого. Тобто інформація, яку ви є споживачем, вона є російськомовна. А російськомовний простір, він дуже брехливий. Це нормально, це там в стандарт введено поведінки. Дуже, ну, логіка там немає, вона псевдологіка. Дуже багато викладається таких, начебто, аксіом, які навіть доказувати. Ну, всі ж знають, що англосакси, в них імперські амбіції. Розумієте, оце вас як привчили ще там з товариша Сталіна. Воно так сильно і не змінилося, і ніхто це переглядати не хотів. Знаєте, я був дуже здивований, коли залізний завіс не стало, і я, мене дуже залізний завіс мучив. Коли я був юнаком, я ж кажу, я хотів з військового корабля пригати, навіть стрибати в воду, коли ми проходили між Корсікою і Сардинією, і плисти на італійський берег. От. І, знаєте, цей залізний завіс, його підняли, а багато людей, ну, може, сквозняк був, і вони опустили скляний, я його називаю. Вони опустили скляний. Вони через скло бачать вітрину, да, заходу, але що воно, як воно, вони по сьогодні, це вже 26 років нема Радянського Союзу, вони по сьогодні не мають жодної уяви. Це дуже-дуже, да, сумно. Валерій Іванов, під час Конгресу було зареєстровано 12 претендентів на позицію єдиного народного кандидата в президенти України, переможець праймериз громадянин України Іван Бубенчик. Мені цікаво, хто ці 12 претендентів. Свій час, пан Валерій Іванов, ви дізнаєтеся, тому що протоколи в мене знаходяться зараз в валізі. Валіза знаходиться зараз в місті Фінікс, штат Аризона. Я знаходжусь зараз в місті Холбрук, штат Аризона. І я через 3 дні буду в штаті Нью-Джерсі. За 3 тисячі міль майже, по-вашому, ну, 4,5 тисячі кілометрів від протоколів. Я фізично не можу зараз це зробити. От коли в мене руки дійдуть до всього цього, ви все отримаєте. Там люди почали публікувати вже відео, звіти з Конгресу. Але це теж буде опорядковано і правильно все виставлено. Прийде час, ви все дізнаєтесь. Я розумію, що всі звикли до попкорну і до шоу. Ну тут вам не Савік Шустер, тут вам не Юля на цій бойовій колісниці, да? Тут вам не цей, що карандаші там і ручки ламав, і тут вам не той, що з плаксивим цим виразом обличчя, або він на грейдер вилізе і кричить «не провокуйте», да? Або він там обіцяє золоті гори всім. Тут трошки по-іншому все. Тому майте спокій, майте терпіння, прийде час. У нас це зараз не пріоритет опублікувати, хто були ці 12 претендентів. У нас розставлені пріоритети, і пріоритет за пріоритетом ми його виконуємо. Але обов'язково, бо це публічна інформація, ви обов'язково дізнаєтесь, хто були ці 12 претендентів. Рустам, ОУН ґрунтується на теорії інтегрованого націоналізму. Чи це актуально сьогодні, на ваш погляд? Ну, я не розумію зовсім, що ви маєте на увазі інтегрованого націоналізму. Ну, я впевнений в тому, що саме на націоналізмі здорового глузду, як я це називаю, можна розбудувати сучасну українську могутню, саме могутню державу. А просто мати якесь державотворення, яке ніколи не вилізе з цього, з цих країн третього світу, так званих, ну, мені це не цікаво. Я думаю, що дітям, юнацтву це теж не цікаво. А старенькі люди, на жаль, більшість з них абсолютно спокутує свої гріхи сьогодні. Те, як вони погано живуть, це те, що вони здобули. Коли вони на комсомольських зібраннях сиділи і мовчали, коли там розпинали якусь порядну людину. Розумієте? Коли вони знайомства десь шукали, щоб влаштувати свої приватні якісь питання. Коли вони стучали одне на одного. Коли вони відверталися від тих, кого ображає система, не підтримували їх. Сьогодні вони спокутують свої гріхи. Це все в матеріальному вигляді. Воно все дуже добре проєцирується.
наша задача, щоб так, як живуть сьогодні старенькі люди, щоб ті молодь, яка теж колись стане старенькими людьми, так не жили. Якщо ми це зробимо, то вони нас будуть пам'ятати. Не просто там могилка, походили були родичі, да? Перше покоління, може друге, а третє вже забуло. А в підручниках історії вас будуть пам'ятати дуже довго. А, Саакашвілі вже презентує зовсім інше. Держава смартфонів. Ваша думка, Рустаме, цікава. Пані Наталія Анісімова, моя думка про те, по-перше, що смартфони собі може дозволити в Україні, який відсоток населення? Почнемо з цього. Який? Ну скільки? Ну я не знаю, давайте, ну скільки? Ну 30. А 70 не можуть. То що це за держава в смартфоні, хто її буде керувати? Для початку, я вважаю, це ну, цікаві ідеї, да, і сучасні технології, і все електронне, і на відбитках пальців. Я обома руками за. Я знаю, як це працює. Ви собі не уявляєте, я приїхав з Праги, прилетів в JFK, да, в головний аеропорт країни, який приймає всіх з Європи, Джон Фіцджеральд Кеннеді Аеропорт в Нью-Йорку. Я проходив паспортний контроль, тільки не падайте з сільців. Я пройшов митницю і паспортний контроль, я засік час за 22 секунди. За 22 секунди. Я вийшов з літака. Дуже довго йшов, бо десь там від цього гейту йдуть ці бігові дорожки, да, де можна йти, вони їдуть як ескалатор, тільки плаский. Да, і ти йдеш ще швидше, ніж ти так нормально пішов би по підлозі. Да. І от по цим штучкам йду, і вже доходжу, де розділяються громадяни Канади і Сполучених Штатів сюди, громадяни там всі інші сюди, хто там ще якось там, ці crew members, тобто ну, стюардеси, ці пілоти, сюди. І я, коли заходжу в це, де громадяни US і Канада, я спам'ятав, що в мене ж є аплікація, дуже класна, електронний паспорт. Ось вона. Бачите? Mobile Pass, бачите, такий якби регулювальник і літачок. Якщо я на неї натисну, Mobile Passport, бачите? Ну, відкрити треба, але я зараз не буду відкривати. Розумієте? І ця штучка, я на ходу йду і вбиваю. Звідки я? Воно мене питає, ти в JFK, воно ну, геолокацію одразу розпізнає. Я так. Яким рейсом ти прилетів? Я вбиваю номер рейсу, він все моє знаходить, моє ім'я вже там. Я відповідаю на ходу на 8 запитань, чи я везу з собою там якісь там, не знаю, вибухівку, чи підчеревку, якусь сало не можна привозити, якщо хто не знав. Да? І все це я відповідаю. І коли я підходжу, стоять такі длиннючі черги. Ну, знаєте, як в аеропорту паспорт пройти. Длиннючі такі черги, і отака окремо одна людина там мобільний, у кого мобільний цей паспорт, да? Я проходжу, там три прикордонника і одна людина. У нас прикордонники та, і митниця, ну, тобто Customs and Border Protection називається. Вони одна організація. І я так ще розгубився, я не очікував навіть, що все так швидко. А вони, одна з прикордонниць мені маше, давай, я ну, вільно, підходь. Я підходжу, даю, це показую, а там такий іде код, штрих-код, воно щитує, і вона тільки бумажний теж твій паперовий паспорт бере, перевіряє, що все якби відповідає, віде 22 секунди. Я вийшов. Ще багажа, карусель навіть не запустилася, всі там стоять в чергах, а я вже вийшов, вже пройшов і митницю і паспорт. 22 секунди. От так повинно бути в Україні. Знаєте чому? А щоб громадян не відволікати від головного. А що для громадян головне? Сім'я, добробут, збагачення, відпочинок. Якщо кожен українець буде мати, держава не буде йому заважати, займатися сім'єю, відпочинком, роботою, збагаченням, розвагами, то це буде саме ефективне. Суспільство. Це буде саме ефективна громада. А у нас ця пострадянська держава, вона ну, памороки заб'є громадянину, щоб піти щось робити, да? Щось дієве зробити, треба обігати, треба все це позбирати, ці купу цих паперів, купу того, якогось паспорту цього пройти. Мій товариш приїжджає, вони такі, а що у вас в валізі? А він каже, ну, взуття везу додому. А скільки у вас пар взуття? Та вас колебає, скільки в нього пар взуття, ви що? Кугути репані, совки. Тебе ці... А скільки у вас там пар взуття? Він каже, ну, три, і ще дві там моєї сестрі і матері. А що це ви п'ять пар взуття? Це 2018 рік, 21 сторіччя. Ви собі уявляєте цю маячню?
Ні, ну я розумію, що ви уявляєте, ви живете. І тут 22 секунди пройшов, все. Щоб мене хтось спитав, скільки ти айфонів везеш, чи є в тебе айфон, чи є в тебе планшет. Ну, є в мене айфон, ну, 3 в мене айфони, далі що? Розумієте? Ну, добре, да, то я вам тут зараз ще перейду на розказувати секрети, платформа, я розказувати їх всі не буду. Ну, повірте, що за цю платформу, ви, якщо з нею знайомитесь, ви всі побіжите, вила 25 гривень, патик безкоштовно. Скинути всіх цих уродів, то це безцінно. Отака коротенька реклама. Так що, ну, повертаючись, Саакашвілі і смартфон, нам треба, щоб в кожного громадянина був смартфон. А потім вже можна казати про державу в смартфоні. Конгрес – це була сама прозора подія. Абсолютно. Абсолютно. Будь-хто практично міг прийняти участь. Всі, хто приїхав, не побоявся, своїми очами все побачили. Ніхто, ніяких, там не було, там куліс не було, щоб за них зайти і за кулісами про щось терти. Правильно? Там всі стояли відкрито, між собою спілкувалися. Обідня перерва 2 години. Всі могли між собою там перезнайомитися, поспілкуватися, на якісь теми порозмовляти. Абсолютно все було прозоро. Голосування прозоро, праймериз прозоро. Ну, люди не звикли. Оці, ці, що пасквілі пишуть, да, вони, в них розрив мізки, вони не розуміють, що таке навіть може бути. І так повинна бути ця держава. Хто їздив на конгрес? Вам сподобалось? Перший день, так, трошки було більше демократії, да? Ви побачили, що українці до демократії не дуже, якби, звичні. Ну, вам сподобалось? За 3 дні, який результат, скільки роботи зроблено, як все оперативно? От так повинна працювати вся держава. Я вам обіцяю, якщо я буду міністром МВС, от так будуть працювати правоохоронні органи. Не буде цієї маячні, не будуть поліцейські перегоражувати Хрещатик, а потім людям нема куди діватися, і вони будуть їх там же руки їм ламати і заарештовувати за те, що вони пересікли подвійну смугу. Цього нонсенсу не буде. І будь-яка робота, будь-який констракшн, буде стояти поліцейська машина з включеними проблисковими вогниками, щоб всі бачили, що небезпечно, щоб всіх попереджати про це. Як це зроблено в нормальних країнах, де я це побачив. А це тільки коли Геращенко вже почитав мої пости, то вони почали на Південному мості ставити вже поліцейських. Бо люди їдуть, і тут полоса закінчується, всі летять і майже влітають цих робочих. А ці робочі теж нещасно, це тумба-юмба, да, цих помаранчевих жилетах там колупаються, біля них такі фури проїжджають, вони навіть не розуміють, що там 20 сантиметрів не туди керма поверне, і все, тебе нема вже. Розумієте, відношення до людського життя цього не буде. Буде зовсім інше. Зовсім інше. І всі пострадянські республіки, вони дізнаються, що життя українця це дуже-дуже дороге воно. Не таке, як у них. От до цього треба дійти, і ми до цього дійдемо. Рустаме, про результати першого національного конгресу було повідомлено американських конгресменів, як ви планували. Про те, що відбувся конгрес, обов'язково, ну, служби відповідні американські це моніторили, і кому треба, вони все доповіли. Якщо ви думаєте, що хтось буде роздруковувати матеріали конгресу і бігати, хапати там за рукав цього піджака американських конгресменів, як це звикли ваші так звані політики, да? Вашингтон їдуть і там з цією протягнутою рукою політичні ці жебраки. Цього не буде. В сучасному світі це так не працює. Оголошується під час проведення акції. А кому треба, вони це все вивчать. Ніхто не буде там ходити і комусь роздавати ці матеріали. Стояв до психіатра за довідкою, що не є на обліку. І так ти, курва, знервувався через ту свідку, що поставили на облік і Шустера. Я не знаю, що це означає. Ну, це жарт такий, чи що? Рустам, хотів спитати, як відчувають себе тергромадівці, власники держави України. Ніхто з них не бажає вийти в ЕТР. Ну, чесно кажучи, ви ж бачите, в мене якби таких умов зараз нема когось виводити в ЕТР.
Ну, я не спілкувався. Вони, хтось, може, з якихось громад був на конгресі. Я, чесно кажучи, там не моніторив. Ну, такі, які запекли, які кажуть, що в нас все погано за того, що печатку якусь там мокру не поставили. І взагалі треба просто всіх, ну, вивчити Конституцію, все тоді буде нормально. То таких цих самих наполегливих їх не було. Їх не було, в них своя тема, своя секта, чи як це сказати. То, ну, слухайте, ну, кожен, кому якщо подобається, що я можу сказати. Це буде днук, потім тнук, чнук. Я не знаю, як це буде. Це Національний український конгрес. Ну, він може бути першим, другим, третім. Зараз континентальний конгрес в Сполучених Штатах Америки під номером 115, якщо хтось не знає. Так, Валерій Іванов, якщо ви будете повторювати одне і те ж запитання, це не означає, що на нього буде швидше ви отримаєте відповідь. Во всей колесо реформ двигали націоналісти, но нужно вміти отличати отряжених націоналістів і патріотів. От мені цікаво, як ви це будете робити. Я почув, дуже уважно ознайомився з виступом, ну, Жердінського, Мухачова. Вони два рази роз'яснювали. По-перше, під час інтерв'ю Інтерфаксу, да? І по-друге, коли вони окреме відео робили, як вони там завжди роблять відео, це регулярне, і вони роз'яснювали, як треба, щоб не потрапили в цей трибунал якісь агенти, заслані казачки, там, ну, не такі патріоти. А як? Як це? Хто буде? Яким чином, ну, робити цю оцінку? Як? Хто буде наглядати за цим критерієм? Розумієте? Коли я щось пропоную, то я конкретно запропонував. Не можуть люди, які мали якесь співчуття до агресивної політики Росії, вже не кажучи про те, щоб там, не дай Боже, якусь участь там у збройних діях проти України приймати, чи ще щось. І, як мінімум, у нас працювала хоча б розвідка. Да? Розвідка закордонних частин УПА, конкретна організація, вона ще продовжує розбудовуватися, дуже тихенько, дуже неофіційно. І ми людей провіряли. А яким чином вони, ну, хто як, розумієте? Тобто казати ми любимо, да? Треба, щоб справжні націоналісти. А хто справжні, а хто не справжні? Я к тому, що це просто слова. Треба, ну, конкретно, як, рамки якісь чіткі прописати, і при цьому, яким чином, яка саме група людей, організація, підрозділ, да, департмент цим буде займатися. А просто казати, ой-ой-ой, от ми всіх справжніх, а всіх, ну і що, а хто справжній, хто не справжній. Послухаєш того, він справжній. Послухаєш того, той вже не справжній, а цей справжній. Розумієте? Віктор Павловський. Рустам Ташибаєв. Ви не славянин, не русский, а типічний яничар. Ну, ви знаєте, коли я був маленький, мені казали, що ти не руський, і це була образа. Но сьогодні в Україні, коли тобі кажуть, що ти не руський, я думаю, що ви тут помиляєтесь. Ну, яничар, я не знаю, що ви маєте на увазі. Я говорю о внешності противостояння твоєго духа англосаксонським порядком. Чого ви вирішили, що я протестую англосаксонським порядком? Чого ви такий висновок за мене зробили? Ні, я їм не простою. Не протестую, я навпаки приймаю їх всім серцем. Я бачу, які вони ефективні і як в них відношення до людського життя, людської особистості. Розумієте? До кожної окремої людини. Там зовсім друге відношення, ніж будь-у кого. У німців такого не було з їх культурою. У японців такого не було з їх культурою. У китайців такого не було. У руських такого не було. Розумієте, такого відношення до громадянина, і це заклала ще Великобританія. Це заклала ще Британія, яка дуже давно обмежила, по-перше, владу короля, по-друге, заявила про те, що всі люди Богом дані на те, що вільні права, спочатку вони написали, як вони написали, а що будь-хто, хто народжується в Британії, є вільною людиною, не може бути порабощеним. Це було так давно, що ви собі не уявляєте. Ще, здається, Київська Русь тільки була або
може, навіть не була навіть створена, а вони вже до цього дійшли тоді. Еще раз предупреждаю вас и ваших поклонников, с вами ведут истребительную расовую войну, победы не будет. Пан Виктор Павловский, я не знаю, где вы там сидите, явно в російськомовному просторі. Будь ласка, я вам пропоную або ну, стати якоюсь освіченою людиною і трошки більше розуміти, ніж те, що в російськомовному просторі постійно це обговорюють. Або йдіть туди, де такі ж, як ви, ці, які все знають про весь світ, при цьому жодного разу за кордоном не були, навіть не мають закордонного паспорту. І я думаю, там вас більш уважніше до вас якби будуть прислухатися. Бо який я яничар, як я протистою англосаксонському світу, і як не буде побєда, і всі ці діла, ну, мене ця маячня навіть не цікава. Зараз почали різати націоналістів. УПА відповість на це. Поки що ресурси досить, скажімо так, маленькі. Але я сподіваюся, що це все зміниться. І ми дуже уважно відстежуємо всі випадки фізичного будь-якого впливу на патріотів, на небайдужих людей. Да, ми відслідковуємо, кого там вже в петлі знайшли, кого, хто там застрелився начебто. І все це не можемо ми, на жаль, зробити і вчинити справедливість так швидко, як хотілося. І це теж залежить від вас. Це теж залежить від вашої свідомості, сміливості і розуму. Але однозначно не буде нації, яка почнеться з того, що всім простить те, що було до цього. Прощення не повинно бути. Повинно бути покарання. Тоді почнеться нація. А якщо покарання не буде, тоді нація не почнеться. Почнеться просто друга частина цього марлізонського балету, від котрого всі вже втомилися, я думаю. Покарати винних недостатньо, бо несправедливий устрій. Пан Олег, я навіть далі не буду читати, я з вами повністю погоджуюсь, а ніхто не пропонує залишати той устрій, який є. І покарання, і зміна устрою, і багато змін повинно статися. Наша мова, наша сила. Теж правильно. Володимир Макаровський. Русскоязычные являются носителями российской культуры, хоть мы и сторонники украинской. Вы можете бути 10 разів сторонники там української, но якщо ви не переключаєтеся на простір української мови та мов західних держав, то ви залишаєтесь в так званому я не Ніцой, я не Фаріон, я поясняю вам це з практичної точки зору, і я вам кажу, що це загроза для безпеки нації, коли велика частина нації починає користуватися іноземним культурним простором. Люди, які кажуть, та ні, нам так зручно, та ось ж дивіться, в Україні там половина російською мовою розмовляють, і половина там засобів масової інформації. Ні, цим засобом масової інформації інформацію брати нема де, лише звідки вітер дує, а вітер російськомовний дує, хто не знає, звідтіля. Він не так явно може дути. Ні, вони не будуть там писати, що от Кремль хороший, да, а Україна погана. Ні. Але вони закидують, от вас поработять, англосакси, да, прийдуть, чорнозем весь заберуть, оце то. І цю, все вони втюхують, і втюхують, і втюхують. Це перше. По-друге, вони вас привчили за роки, що брехня то є нормально. Що можна збрехати, бо, ну, по-перше, всі брешуть, да, і американці брешуть, і ти, і всі, все на брехні у світі побудовано. А ви що, не знали? А звісно, що вони не знають, бо вони тільки російською мовою спілкуються, тільки російською мовою новини читають. То що вони можуть знати, ці люди, затуркані? Це думба-юмба, розумієте? Плюс, російська мова – це всі наслідки Радянського Союзу, одразу видно совки, всі совки російською мовою. Всі, хто підтримує Порошенко, 80% спілкуються російською мовою, розумієте? Всі, хто підтримує, от давайте віддамо всі свободи, аби порядок був, там ці Хавакових підтримують і все, подивіться, там російськомовних 80%. Це про щось каже, да? Це каже про те, що ці люди не звикли до свободи. Вони не є носіями ідеології
свободних людей. Оце люди не можуть зрозуміти. Ми там, да, реформи йдуть, ми такі, кому там як, яка різниця на фронті, ребята. Не треба прикриватися ребятами на фронті. За себе треба відповідати. Російська мова – це є мова нації брехунів. Нехай 20% з них є порядними людьми. Але це нація брехунів, це нація, культура. Якщо подивитися будь-який російський серіал, візьмете, ви побачите, що це за культура так звана. Збрехати і нажертися, як свиня горілки. Все, там більш нічого немає. Оце в них головні сюжетні лінії. Будь-який серіал подивитися. Все на брехні. Правду не сказала. Її образили, вона правду не сказала. І 12 серій, яка вона нещасна, як в неї все там. І дюймовочка. Розумієте? Оце російська тема. І ви, якщо ви користуєтесь цією мовою, ви попадаєте під вплив цей так званий культурний, бо ви, у вас немає іншого джерела. А весь вітер, повторюю, дує звідтіля. Американський не 157, а 115 конгрес. Англосакси в Україні були ще прескіфських племін. Правильно, пан Ярик Беззубінков. І від англосаксів, від келтів, келти – це Ірландія, Англія, від келтів, згідно дослідженням генетичним, від келтів чоловічої статі кожний п'ятий українець від келтів. Кожний п'ятий українець англосакс. То про що ви, ну що ви там тюхаєте цю макшанську, правильно, саме цю макшанську теорію свою понапридумували? Так, пан Печеніг, да, я погоджуюсь, але етнос я мав на увазі більш біологічну складову цього, якби, визначення. Проблема з транслюванням? Ні, в мене все нормально, бо в мене воно показує, воно йде на автоматичний рекординг, тобто запис. Вибачаюсь на потемі, але це дуже важливо, як на мене. Дві крапки і більш нічого. Пан Сергій Москаленко, я б задоволений вам відповів, але ви чомусь не написали питання саме. Вітаю. Чому люди так кидаються в різні крайнощі? Начебто підтримують ідею конгресу, а побачили серед конгресменів когось їм ще не те, і що кажуть, і конгрес вже не важний. Дивіться, ну, по-перше, деякі люди потрапили на конгрес вже з історією своїх, скажімо так, приватних розборок. Да? І от якось не вистачило розуму, щоб не проєцірувати, не, як це проєцірувати, чи як правильно сказати, це на конгрес, на конгресменів і на цю подію. На жаль. Ну, я ж кажу, з кадрами велика ще проблема. Далі, це про те, з чого я почав, це ЕТР, це дитяче відношення. Це, ой, щось не так, як я хочу, то я вже все, на підлогу падаю, ножками совую, і я весь ображений такий, от пожалійте мене, підніміть мене, да, там, погладьте, і все таке інше. Ну, це дитячий підхід. Тому люди кидаються в крайнощі, тому люди питають, а що це ви з РНС не хочете співпрацювати, чи ви хочете? Та цього питання взагалі не повинно бути. Взагалі. РНС, люди хочуть що? Сучасну Україну? Конгресмени хочуть що? Сучасну Україну? Хто там ще? Рух визволення хоче сучасну Україну? Які взагалі балачки можуть бути? Хто в РНС, хто там те, хто там все? Які можуть бути навіть балачки на цю тему? Ніяких. Треба домовлятися, треба випрацьовувати рішення, треба набивати обойму, оцю обойму кадрового складу, яким ми, ця зброя, повинна зруйнувати цю стару партократичну ще радянську систему. Ну, люди, які в них дитяче відношення, в них, а якщо ти не РНС, це я з тобою розмовляти не буду. Розумієте? Ну, це ти не з нашої пісочниці. То фігня, що ти от поруч, ну, ти не з нашої пісочниці, ти повинен бути з нашої пісочниці. На жаль, це ще дуже сильно і, ну, треба роз'яснювати. Рустам, як ти відносишся до Олександра Дубінського? Я не знаю людину дуже детально, ну, деякі його там, якби, пости я бачив, читав, ну, такий, ну, щось показує, викриває.
пенсіонери не зможуть голосувати в Україні, а це плюс. Не знаю я, зможуть вони чи ні, в чому плюс я не бачу. Тобто, ну, тут порушення прав людини саме справжнє, тому що всі люди мають однакові права. І поки ви це не зрозумієте, будуть ще великі проблеми, пов'язані з якимись намаганням уйти в лівацтво, розумієте? От. Те, що пенсіонери всі, майже всі носії там старих цих ментальностей, це проблема, але не всі вони, дуже багато пенсіонерів, подивіться, скільки людей похилого віку, і теж РНС підтримували, і марш із Саакашвілі, і Майдан підтримували. Так що я б не узагальнював. Люди розочаровані вкрай, тому дуже з насторогою відносяться до вас, пане Діна Петелько. Я з вами повністю погоджуюсь, тому я вважаю і не очікую. І я не кажу, треба зараз всім збігтися і всім під одні прапори. Ні. Я не кажу цього. Я розумію, що люди розочаровані. І я повторюю, люди звернуть увагу на той вогник, який запалає людьми, буде запалений людьми, які почнуть дії. Люди втомилися від слів. Одні слова, більш нічого. Який зараз стан здоров'я у Маккейна? Вибачаю, що не по темі. А з сенатором я збираюсь зараз контактувати на протязі ближайших 2 тижнів. Буду з ним в контакті. Може, телефонна буде розмова, може, не знаю. Може, навіть побачимося з ним. І я тоді обов'язково вам скажу те, що я знаю. Поки що я просто нічого про це не знаю. А там якась вже почалась розсилка якась російськомовна, що з 17-го року він там в сенаті не з'являвся. Ну, я скептично до цього відношусь. 2 тижні в мене зараз буде на те, щоб з людиною поспілкуватися, і я вам скажу те, що я дізнаюся. Віктор Павловський. Ага. Ну, пан Віктор, я бачу, готовий вже йти в унітаз. Ну, давайте останнє слово надамо. Смотрю на Рустама Ташбаєва і думаю, унизительно для славянина слушать поучення какого-то Рустама Баева-Бабаева. Окей. Он говорит банальные вещи, от которых подташнивает. Глубокой мысли нет, одна шелуха, нет концепта. Чукча не писатель, чукча читатель. Так и Рустам. Что вижу, о том и говорю. А вот что происходит, он понять не может. Ну, разве такой тупый і Баев-Бабаев. Давайте, бай-бай! В унітаз! До побачення! Або прощавайте. А сало дорівнюють до наркотиків чи до зброї, може до вибухівки. Пан Олег, це смішно, але сало дорівнюють до небезпечних речовин, в якої незрозуміло, як ви його обробляєте. Може, воно ніякої спеціальної обробки не пройшло, і тому ви в салі або ще в м'ясі якомусь можете завести дуже шкідливі якісь мікроорганізми, які можуть завдати шкоди американським споживачам. Тут, вибачте, але тут дуже суворо все. Мій знайомий, родич, до речі, вже ось-ось, він емігрував 3 місяці тому, він мешкає біля Голлівуду, в Лос-Анджелесі, і я з ним мав телефонну розмову, і він сказав, що от він почав харчуватися, і всі ці місцеві фрукти, там і ці авокадо, і все, і він відчув навіть поліпшення стану організму. Ну, бо тут у нас є USDA, United States Department of Agriculture, який слідкує за всім цим дуже-дуже строго. Я сам маю роботу якби з продуктами, і деякі я не можу навіть завантажити, якщо трейлер спеціально не оброблять і не промиють там. І оце я заходив нещодавно, лучок зелений, знаєте, зелений лук, звичайний зелений лук, який там ми зборщиком любив, да? Я в приміщення не міг зайти, поки я це на голову не вдягну, щоб жодна волосинка не впала. Тут все чітко, тут закони працюють. Тому сало, ніякі ці ковбаси, нічого чого ввести не можна, бо можна привезти, бо не зрозуміло, хто там коптить, хто там що робить, і можна завести якусь заразу. Тому всім дозить. Люди возять, але тут є собачки, які нюхають, і якщо винюхають, то такі проблеми будуть, що будеш не радий, що його повезти. Кожному українцю по смартфону програма Саакашвілі як прем'єр-міністра. Ну, оце саме є популізм. Так, групи, будь ласка,
Павловського я вже заблокував. Да. Це такий інтелектуальний бот, знаєте, такі примітивні боти, вони одразу починають тебе обзивати. Да? А інтелектуальний він починає так здалеку, він начебто співчуває. От ви повинні, да, ось, а потім там англосакси починаються, да? Або, або американці всіх індіанців повбивали, це їхня тема теж така, вони дуже люблять, або ще якусь маячню. А потім вони вже, ну, відкривають, Гюльчита відкриває лічика. Ну, мені просто цікаво дивитися навіть за цим еволюцією відкривання бота. Правильно, сало не можна, щоб ніяку заразу не завести. Правильно, так. Просто за кошт держави роздати всім громадянам пристрій для голосування, як ти активізується. Ну, бачите, пан Константин, от ви починаєте продумувати, а я вам пояснюю, як це робиться. У вас банкомати де є? Звідусіль? А цей апарат виглядає точно як банкомат. Цей апарат виглядає точно так же. Я цей апарат проходжу, коли я проходжу Джон Фіцджеральд Кеннеді Ерпорт. І до того, як в мене був електронний цей паспорт, до того я просто теж було спрощено, я клав долоню, воно щитувало мої відбитки пальців і впізнавало, хто я такий. І потім я повинен був відповісти швидко теж на ті ж самі запитання, на які я зараз вже взагалі на своєму телефоні відповідаю. І зараз я пальці ніяк нікуди не кладу. Вони дивляться, щитуються з мого телефону і дивляться мій паспорт. 22 секунди і ти пройшов всі контролі. До цього я проходив, ну, півтори хвилини, бо треба було руку покласти, потім там відкривається все, паспорт просканувати і відповісти на запитання. Але це теж в електронному вигляді. Саме в такому вигляді повинно відбуватися голосування в прямому етері, як то кажуть. Да? Мінімум там 5 серверів, 3 в Україні, наприклад, один в Канаді, другий в Штатах. Для підстраховки, щоб нікому не ідеї якісь полізти, там щось намутити. Ну, якщо полізуть і спробують щось мутити, то це каторжні роботи повинні бути за це, бо це є шкода процесу державного управління. Серйозно. Це каторжні роботи повинні бути там пожиттєво, про це навіть там нема що обговорювати. Тому я не думаю, що хтось полізе. І коли вони в режимі write-only, тільки записувати можна, тільки теж по можна або систему блокчейн для цього використовувати, яку не можна підробити, корумпувати, залізти, там щось поміняти. Воно все відпрацьовується в кожній ділянці, да, в кожній ланці. Систему блокчейн можна використовувати, дуже вона вдала для цього. І ми починаємо голосування в 6 ранку, да, всі бабульки ломанулися, бо їм вже не спиться, і закінчили в 9 вечора. І в 9.00 ми вже бачимо в прямому етері голосування, результати, ніякої комісії підрахункової, да, не треба. Ніякі Охендровські не можуть побудувати собі Версальські палаци. Ну це ж, ну, це знущання, те, що відбувається зараз. Коли кажуть мені, а як? А це Ташбаєв, він розуміє, і Бобенчик розуміє, що з цієї олігархічній оці ми ніяк не можемо вибори виграти чи ще щось. Ні, це неправда. Є міжнародні спостерігачі, і ми розбудовуємо організацію. І ми навіть будемо просити всі нормальні патріотичні сили допомогти загонам Української національної армії, яка до того моменту, я сподіваюся, буде сформована в достатній кількості для того, щоб бути на ділянках звідусіль і контролювати процес, і спостерігати, щоб не було ніяких кидів, ніяких там цих бюлетнів, нічого цього не було. І також паралельно робити exit poll, де люди, які виходять і мають бажання поділитися, за кого вони голосували, можуть це сказати. І тоді буде ситуація така, як колись була в Грузії, да? Коли виграла партія Саакашвілі, а партія Шеварднадзе почала казати, ой, треба ще підрахувати, що там по селам. І по селам вони щось таке нарахували, що люди просто, в них почався перший день парламентської роботи, і в парламент вирвалися люди, і всі ці парламентарі, брехуни, які сказали, що голосування було не таке, всі побігли, і більше їх там ніхто не бачив. І зайшла зовсім інша партія. Я думаю, що ми можемо це зробити, і хоча кажуть, да, там по правилам олігархів, ні, це не правило олігархів, це правило, яке прописано в Конституції України. І народ за це проголосував, за таку Конституцію. Саме таку Конституцію маємо, і нічого не можемо з цим зробити поки що. Якщо ми будемо міняти Конституцію на щось трошки більш дієве і конкретне, де буде чітко вказана система балансу влади, взаємних перевірок влади, ні в кого не буде абсолютного права щось там зробити, бо на нього є управа
зрозуміло, да? Як це працює у схемі Конституції Сполучених Штатів. Таку конституцію ми обов'язково повинні зробити. Взяти з цієї конституції все, що позитивне, я вважаю, все, що просто пусте і декларативне, просто залишити історії про Радянський Союз, там в них і люди були саме вільними, да? І всі там фабрики, заводи, там крестьянам і робочим, всю цю маячню, яка нічого з реальністю загально не має. І все ми це зробимо. Але це треба вірити в це, треба розуміти сам процес від початку до кінця, і треба для цього не просто в Фейсбуці писати, а долучатися. Долучатися. Участю, фінансами, ресурсами, знаннями. Треба долучатися. Пан Рустам, скажіть, будь ласка, на вашу думку, хто може приймати участь у виборах? Всі громадяни чи тільки громадяни, які сплачують податки? Дивіться, я вірю в те, що може бути такий момент, коли треба зробити, щоб тільки ті, хто сплачують податки. Бо в Штатах була така система, пояснюю, вона була відмінена, скасована поправкою до Конституції, яка була, ну, більше, ніж 10-та, звісно, бо перших 10 поправок, які насправді не поправки, а доповнення до Конституції, були написані практично одночасно. Але був так званий voting poll. Тобто для того, щоб голосувати, в тебе повинно бути або грошей, якась кількість у банку, або земельна ділянка якогось там розміру. А всі, у кого менше, право голосу в Сполучених Штатах тоді не мали. Потім це відмінили. Також, як відмінили заборону чорношкірим, наприклад, голосувати. Це теж було відповідною поправкою відмінено, скасовано. Може, такий момент може настати. І повинні ви також розуміти, якщо ви думаєте, що це пенсіонерів якби позбавить, економічна система, яку я пропоную, вона, пенсіонери повинні будуть сплачувати податки. Вони не будуть платити податки лише в тому випадку, якщо вони отримують гроші, які вони відкладали і виплачували податки в той час, коли вони відкладали. Це так звана Roth System. Є 401k система, а є Roth 401k. Roth – це коли людина кладе гроші на свій пенсійний фонд, при цьому сплачує податок всіх грошей одразу. І тоді, коли вона вже старенька і бере гроші, вона вже податку не сплачує, бо вона його вже сплатила. Розуміла? Або може не сплачувати податку. Тоді що відбувається? Тоді там більше грошей. І вони більше відсотків якби зароблять. Але коли ти їх старенький став і вже забираєш, ти повинен платити податок. Так працює американська система. Так що я не знаю, ще як буде з пенсіонерами, бо ті пенсіонери, які зараз... дивіться, модель, які будуть пропонуватися, і що реально зробити? Реально зробити, щоб за 2-3 роки ми вийшли на пенсію в $400 і середню заробітну плату в $2000. Нам треба вийти на цей рівень обов'язково. Тоді, ну, це має тоді сенс. І там буде видно, що з пенсіонерами робити, бо це таке складне питання, і там я не можу за 5 хвилин на нього відповісти, от чесно. Не можу, тому що там треба дивитися динаміку процесу, бюджет, які витрати, і все. Це дуже важко. Якийсь час пенсіонери, звісно, повинні бути полишені сплачення такого податку, і виходить, що вони не можуть тоді за вашою пропозицією голосувати. Але закінчитися все повинно тим, що буде запропоновано в програмі майбутнього президента, це сучасна система пенсіонного забезпечення населення. Розкривати секрети не буду. Хто мене там раніше чув, вони приблизно знають, про що йде мова. І тоді вже постане питання оподаткування людей, які отримують ці гроші. Частина від держави, частина від приватних, але контролюємих держави, щоб не було зловживань, да, як кажуть, приватних пенсійних фондів, які є, як правило, працюють на ринках цінних паперів світових, де у людей забезпечена в твердій валюті пенсія. Тому хто б тут що в Україні не придумав, вони, їх старість забезпечена. Сьогоднішні люди похилого віку, на жаль, цього не мають, бо ніхто про це не думав, ніхто це не впроваджував. Ми будемо це впроваджувати. Держак 25 гривень, а вила дорожче. Ні, держак можна виламати патик, і він буде безкоштовно.
А комусь в сраку струмити. Корупціонеру це безцінно. Така реклама була Хайнікен. Дзіндзя куліси поїхав шукати. Дзіндзя то явище, то не людина, то явище. Поліція повинна бути як в США, так. Да. Саме так, бо в США багато вільних людей і повинно знайти здоровий компроміс між правом, законом і свободою. І цей компроміс знайдено в Сполучених Штатах Америки. Мені не подобається німецька поліція, як працює, там італійська, інших країн, там вже трошки більш тоталітарно воно якесь. Мені те, що я бачу, відпрацьовує на всі 100%, це американська поліція, американська система. Українців я відношу до нації вільних людей. Німці, от німців я до вільних людей не відношу. Німці звикли, що їм треба, щоб хтось командував, щоб був фюрер якийсь. Це в них спуп'янка з дитинства. В них все по порядку з них. Почитайте, я ж повторюю. Хто, мене люди питали, які читати літературу. Знайдіть Джером К. Джером. В нього є ще друга книга. Не перша, яка троє в човні, нарахуючи собаки. Ви пам'ятаєте цю комедію радянську, да? Смішна така, дуже там гумор такий. А в нього є ще друга, вона теж смішна, і це велосипедна подорож по Німеччині. Як ці ж три приятели, вони вже оженилися на цих трьох дівчатах, яких вони зустріли під час подорожі на човні, да? В Англії по Темзі. І вони вже вирішили, щось вони вже втомилися від сімейного життя, і вони вирішили на велосипедах поїхати в Німеччину. При цьому один був тандем, де там двох. Дуже-дуже смішно. Але ви так там... Бо там людина, вона жила в ту епоху. І вона вікторіанської Англії, да, кінця 19 століття. І він описує різницю між британцями і німцями. І як німці звикли до порядку. І як німці, коли тече якийсь струмочок, і цього струмочка не обкладена якимись цеглинками, то це вони вважають, що цей струмочок не культурний, що це виклик всьому німецькому суспільству, і там все в такої темі. Ви коли це почитаєте, ви зрозумієте оцю, цей вільний дух англосаксів, як відрізняється від німців. Німців я вільною нацією, хоча вони в вільної суспільстві зараз мешкають, да? Завдяки тому, хто переміг в Другій світовій. Але я не вважаю їх такими вільними, якими є українці. Хоча українців затюкали, затуркали, але українці мають більше рис оцих ознак вільної нації. Тому саме американський досвід підходить українцям більш за все. І доказом моїх слів, українська діаспора – одна з самих заможніх в Сполучених Штатах Америки. Вони розквітають там. То нема що тут придумувати. Ніякого лісапета придумувати ми не будемо. Треба, щоб люди просто зрозуміли, повірили і все буде нормально. Все робиться. Все робиться. Просто критична маса людей здорового глузду ще не набрала саме маси, яка цю скелю подвине. Тільки ми наберемо, знаєте, вода вона набирається, набирається, потім вона прориває. От якщо ми це наберемо, ми прорвемо, ми погонимо, ми все цей поток водний він вичистить. І коли вода спаде, ви побачите чистеньке вже місце, не буде всього цього бруду. З брудом розберемося, є теж засоби. Всіх вішати, розстрілювати не обов'язково. Треба зробити дуже грамотно, розумно, щоб їх навіть можна було використати для користі нації. Але справедливість повинна бути відновлена, і законність, і всі це розуміють, що це повинно бути зроблено. Патріот України, купи електромобіль. Вам написали за Світлана Нужна, вона паскудить Дмитро Гутман. Дивіться, я думаю, перше, Світу Нужну треба поменше чіпати, якби. Вона така людина, що вона ніколи не визнає свою помилку. Це в неї, просто така риса. І вона дуже сильно постійно захищається, вона думає, що на неї постійно нападають. Може, це щось пов'язано з минулим, з дитинством, я не знаю. Вона така людина. Тому треба їй залишити в спокої, що вона пише. Треба реагувати на це спокійно. І взагалі, коли ви кажете про конгресменів, тих, хто приймав участь у конгресі, я повторю, завжди повторював, нехай вони самі між собою розбираються. Це не є загальною справою якоюсь, це не наше діло. От я думаю, Дмитро Гутман за себе може захиститися там перед Світою Нужною чи будь-хто ще. І почалося. Що між ними трапилось? Да, давайте про це зараз поговоримо.
Спочатку Дмитро Гутман Світлану Нужну осквернив. Це, я сподіваюсь, не в тому. О, пані Світлано, ви мене розсмішили. Я сподіваюсь, не в тому якби сенсі, що я подумав. Тоді точно хай вони між собою розбираються. А ми туди лізти не будемо, якщо він її осквернив. Так, Павловську вже ми прогнали. Так, Нужна Гутман. Так. Народний трибунал проголосив одразу ж після Конгресу. Співпадіння, так, не, це не буде заважати таємній екзек'юті. Таємній екзек'юті заважати нічого не буде, повторюю, тому що конкуренції таємної екзек'юти немає. Немає, розумієте? Все, що вони не робили б, не казали, все впирається в одне. А хто ж буде цим гаєчним ключом, який поверне цю ржаву гайку? А ключа немає. У них і механіки є, да? І такі спецовочки вони красиво повдягають, і логотипи вони намалюють, і майстерню вони зроблять, і інструменти навіть розкладуть. А гаєчного ключа нема. Тому ну, ви поїдете таку майстерню робити свою машину? Я не поїду. Всі це розуміють. Тому не треба перейматися. Хай там оголошують народні трибунали. Хай оголошують там все, що завгодно. Прапорами можна махати, смолоскипами ходити. Без таємної екзек'юти, яка буде по принципу такому, що за Україну треба не вмирати, а за Україну треба, самі знаєте, що робити. Все буде нормально. Так, приєднуйтесь до наших груп. Да, будь ласка, і хтось, я вдячний людям, бо в мене часу нема навіть свої відео виставляти в Ютубі. Хтось там ретельно їх якось завантажує з Фейсбуку, викладає на Ютубі. Там мені сьогодні, я сам побачив канал, там купа моїх відео. Будь ласка, дивіться, кому цікаво. Ніхто нікого силком не тягне. Але для чого ми зібралися? Ми зібралися в спробі змінити цю нонсенсну абсолютно ситуацію, цю ідіотську ситуацію, де знову перемога людей була вкрадена в них в 2014 році. Рустам, я живу 18 років в Португалії, я звалі, все згоді. Ну, так, я розумію так, що ви погоджуєтесь з усім, бо я не розумію. Так, Світу Нужну, давайте не будемо обговорювати. Ну, скільки можна? Нам було задали дитині переказ російської казки. Так ми годину шукали якусь добру казку, бо всі герої брехуни і аферисти. Жах. Ну, це в них, розумієте, вони цього не помічають. В них брехня, у них брехня зведена до такого вже рівня, що вони брешуть. Знають, що вони брешуть і самі вірять свої брехні. Тобто там ну, це маразм вже, розумієте? Це в них нормально. Дякую, друже Рустам, за твій селений магнетизм, а також привіт всім маленьким частинкам із заліза. А шушери геть за тере, не заважайте. Правильно, дякую вам за те, що ви пам'ятаєте, про що я казав. І коли є у нас міцний магнит і маленькі частинки заліза, вся ця шушера, ми просто нахиляємо листик і шушера спадає, а магнит і метал залишаються. Саме так. Як, на вашу думку, побороти совок в армії? Ніяк ми його не поборемо. Нам треба створювати абсолютно нові підрозділи і не пускати туди старих офіцерів. Абсолютно. І треба готувати абсолютно новий сержантський состав. Хто не знає, от скажіть, у вас Міністерство оборони є в Україні головний сержант цієї армії? От уявіть собі, ви йдете в Міністерство оборони України, да? І там є кабінет головного сержанта армії. Нема. А в Пентагоні є. Розумієте, що таке сержантський склад? А американці цьому навчилися у німців. Бо у німців унтер-офіцери це було хребет армії. Грамотні унтер-офіцери це було все. Цього нема, є совок, тому будемо розбудовувати зовсім по-іншому. Будемо робити відділення набагато менше, будемо робити більш працездатні. І саме головне, ця сучасна техніка, тобто тактика, повинна базуватися на правильних принципах вогневої підтримки
саме важка зброя повинна робити всю, ну, якби роботу головну. Ну, не так, що десь там стали, чорт знає за скільки кілометрів, і луплять, воно там попадає, не попадає, ніхто навіть не знає. Ні, я кажу про реальні бойові дії. За сучасною тактикою Сполучених Штатів Америки, солдати лише зачищають те, що залишилося від супротивника на радіусі 50 метрів, якщо хто не знає. Якщо це 100 метрів, американські солдати відходять і працює технологія. Технологія все це відправляє кого до чорта, кого до Бога. І потім знову з'являються американські солдати і лише кого там зачистити, вже зачищають і йдуть далі. Отак працює сучасна армія. А українська армія поки що кількістю трупів, як і російська. А кількістю трупів це неправильно. Головні завдання влітку – це покос трави, а взимку – прибирання снігу. Ну, так що ви хочете від радянських офіцерів та генералів? Рустам, як ти відносишся до Анатолія Шарія? Ну, мені важко сказати, як я до нього відношусь. Я відношусь до нього як до людини ексцентричної, як до людини біполярної. То він більше за Росію топить, то начебто і за Україну щось не хоче там дуже сваритися. Ну, мені важко, скласти якесь таке чітке враження про цю людину. Дуже важко мені. Я можу там з ним навіть іноді спілкуватися. Чи вважаю його там українським патріотом таким, як він себе, може вважаю. Я не вважаю його українським патріотом. У Анатолія Шарія багато від Совка, на жаль. Хоча він в Європі, хоча він вважає, що він там все ці журналістські етики і все. Дуже багато оцього пліткарства. Саме пліткарство, і це погано. Рустаме, як ви ставитесь до проведення парадів рівності в християнській Україні сьогодні і в майбутньому? У мене дуже консервативні погляди на це в Сполучених Штатах Америки. Дивіться, я геїв не вважаю якимись поганими людьми. Але я можу вам сказати, не просто... Дивіться, багато з вас має просто суб'єктивну думку. От ви, якщо подумаєте, от ви, скажімо так, з геями навіть, ну, скажімо так, справи не мали. Ну, у вас є якась думка, і ви цю думку якби прийняли рішення. У мене ж рішення щодо цього більш обґрунтоване, ніж у вас. Чому? Тому що я вивчав наслідки пропаганди цього засобу життя на американських школярах. І дивіться, що відбувається. В американських школах дуже важливо дітям бути популярними. Знаєте, кажуть, popular kid. Popular kid – це, ну, класно, це успішний, да, тебе друзі, там, подруги, все таке, а бути непопулярним, ну, якби, ну, вони там теж тусуються, ботаніки окремо, да, там, хто в комп'ютери грає окремо, спортсмени, ну, в серйозних школах є і футбольний, і волейбольний, там, американського футболу мається на увазі, і бейсбольні команди, і все, вони там тусуються, там, як правило, саме популярні хлопці, бо біля них cheerleaders, самі хат, красиві, популярні дівчата. Тобто там своя оця ієрархія. І є діти, які нікуди не влізли, а хочеться бути популярним, і тоді ця дитина оголошує, а я гей. Хоча він не є геєм, в нього навіть нема на це ніяких там бажання цього фізичного, да, якогось там, чи ще що. І я бачив, як це ламає життя людей. Він оголошує себе геєм, все, він вже становиться до нього вже якийсь інтерес, ага, він вже не такий, як всі, це якби в Штатах вважається, ну, якби круто, да? І все. А потім назвався, а треба ж назвався грибом, да? Треба ж цю корзиночку лізти. От. І там починаються проблеми, і були навіть такі випадки, коли там один, який назвав себе геєм, я пам'ятаю, здається, в Каліфорнії це було, він постійно там в очі ліз, і він був агресивний. Тобто він агресивний, а чіпати його не можна, бо гей, це де ж те бачено, щоб гея хтось там образив в школі чи ще щось. Розумієте, вони як ще так звану недоторканність, да? От вам знайомо це з депутатів. Тобто я це явище дуже добре бачив. Закінчилося тим, що один хлопець просто пішов, взяв батька пістолет і застрелив цього гея, коли він чергового разу щось на нього там пригав, провокував. І все. Не знаю, що тому хлопцю було. Ну, да, життя в нього зламано. В того життя закінчилось, в того життя зламане. Але це проблема. І я, коли ми кажемо про геїв, я проти реклами будь-якої цього засобу життя. Я за рівні права. Розумієте мене правильно. Але там теж є проблеми. Там є проблема, коли пара гомосексуалістів, наприклад,
коли вони всі права вже отримали, там, і по роботі, да, там, і по тому, як житло оформлювати, вам це все ще не знайомо. Я це все просто вже побачив, і які наслідки цьому всьому. Потім у них починаються права щодо дітей. Потім вони хочуть вже адаптувати дітей. Ці діти дуже маленькі, вони не розуміють, що папа і мама насправді повинні бути різної статі. І ця дитина росте, а потім ця дитина йде в школу, і його питають, а як твою там... Як того папу звуть, да? Він каже, мого папу звуть там Василь. А як твою маму звуть? А мою маму звуть Федір. І що? І діти починають сміятися з нього. Розумієте, вони калічать дітям життя, коли вони це роблять. І вони це не розуміють. Це така, я вважаю, форма егоїзму. Зато в них права однакові. Зато вони можуть як подружжя адаптувати дитину, взяти з дитячого будинку. Розумієте? Тобто я побачив таке, до чого українське суспільство ще не дійшло. І я як представник не просто старої школи, але консервативних поглядів, як християнин, як людина, яка знає і розуміє, що сім'я сучасна є ланкою, цією ячейкою суспільства успішного, я кажу про те, що нема проблем, щоб вони отримали і мали однакові права, бо Бог створив всіх людей абсолютно рівними. Але проблема, коли вони починають рекламувати цей засіб життя. Коли я і моя дорогенька живемо нормальним статевим життям. Ми ж не йдемо полуголими раз на рік на якийсь парад, якусь ну, там, двоспальну кровать, моторчик не переробляємо і не їдемо і показуємо всім, що ми що це у нас, парад чого. Розумієте? Це воно і так саме собою зрозуміло. А коли вони йдуть на парад, вони рекламують цей засіб життя. Тому що молодь, хто не знає, починають питати, а що це за люди? А чому вони так? І тоді треба пояснювати, чому вони так. І тоді ці діти починають деякі захоплюватися, зрозумієте? Бо дитячий розум, він відкритий для всього. Вони починають цим захоплюватися. Проблема з тим, повторюю, в кого є фізичний, це є фізична вада, хто не знає. Це маленьке порушення абнормаліті в головному мозку людини, коли або це може бути наслідком травми. Якщо дитину, коли вона була дитиною, хтось зґвалтував, чи ще щось, може дитина, я таких знаю особисто людей, наприклад, дівчинка, молодша сестра іншої дівчинки, відчима, котрої я відправив в в'язницю, вона стала лесбіянкою, тому що, здається, з нею теж щось сталося, вона ніколи не зізналася, але до чоловічої статі вона повністю втратила цікавість будь-яку. Вона зараз вже доросла, каледж закінчує, вона лесбіянка. От. І розумієте, коли це починає людям ламати життя, то це велика проблема. Тому я проти реклами, я проти парадів. Бо парад є рекламою цього. Люди, повторюю, класичних сексуальних відносин на паради не ходять. Тому я не бачу необхідності сексуальним меншинам. Ну, слухайте, це треба в Штатах, вони боролися за свої права, в Європі там вони боролися. В Україні ці права всі є. Кого там не приймуть на роботу, скажіть мені, чи ще щось. Якщо когось б'ють за те, що він гей, це абсолютно неправильно, ці люди повинні бути покарані. Це є кримінальні злочинці. Бити не можна за те, що у людей таке. Але коли гей починає це рекламувати, коли він починає розбещувати молодь або ще щось, то тут же, вибачте, тут же страждає суспільство, страждає країна. І це повинно просто бути ну, зупинено і все. Ну, як сказати, заборонено чи що. Ну, ясно, що коли оголосити, що заборонити паради, але я вважаю, що суспільство просто повинно своє ставлення до цих парадів якесь негативно демонструвати, і ці паради, вони самі по собі, мені здається, або вони взагалі ніякого розголосу не будуть мати, або популярності, або... А так, коли всі починають навколо них бігати, а ще й бити їх, то це тільки як негативний піар, це тільки підвищує градус, і це робить з них якісь мучеників. Тільки ви з когось робите мучеників, одразу ті, хто байдуже пройшов би мимо, повз, він вже починає співчувати, він вже починає їх підтримувати. Тобто цього робити нічого не треба. Треба просто спокійно якби проголосити про наше відношення до цього. І ми проти розбещення молоді, ми проти реклами цього засобу життя. Це люди, в яких так сталося, ми це розуміємо, вони мають однакові права і все таке. Але не треба з цього, бо в Штатах я побачив, що вже далеко зайшло. Ви знаєте, хто сьогодні в Штатах расисти? Моїми очами, що я побачив? Саме чорношкіри. Причому не на північному заході, як там Аризона, там все нормально вони поводять себе. Саме в Нью-Йорку, Балтимор, Вашингтон, там
чорні дуже сильні расисти. Там вони білих, ну, притісняють. Бо вони знають, що їм нічого за це не буде. В них так звана недоторканність після того, як було колись там рабство і всі ці діла. Я бачив, як ця хвиля йде в іншу сторону. І цю хвилю, щоб вона пішла в іншу сторону, християнське, консервативне українське суспільство не повинно допустити, бо від цього буде погано і людям класичної сексуальної орієнтації, і геям, також ЛГБТ-ком'юніті, від цього буде лише гірше. Цього не треба робити. Спокійно, повинно бути правило, яке було в американській армії, don't ask, don't say. Ніхто тебе не питає, хто ти, що ти, а ти не зобов'язаний комусь це розповідати. Стерненко, чи дав відповідь на вашу пропозицію? Я не бачив його реакції ще, не впевнений. І взагалі, ну, поетеру сказати одне, коли я вже з ним почну спілкуватися, він зараз там лікується, тоді буде зрозуміло. Чи будуть етери з Іваном Бубенчиком? Обов'язково. Так. Дайте заведу двигуна, бо мені тут вже спекотно, до речі, я щось... Дякую вам, що приєднуєтесь. Це відповідь на подяку за етери. Я вам дякую, що ви дивитесь, слухаєте, значить, ну, має сенс. Коли почнемо збирати гроші на вибори нашого кандидата в президенти? Незабаром. Нам треба зараз перевірити все законодавство і організувати фонд. Я, чесно кажучи, не знаю деталі, як це робиться. І тому прошу, користуючись зараз нагодою, в кого є бажання і час дізнатися, перевірити, як це робиться, і дати свої пропозиції по тому, як нам заснувати, відкрити. Я думаю, що це повинен бути один з банків, де людям найбільше легше. Не знаю, мені здається, Приватбанк, да, там ці банкомати по всій країні, чи який там банк, який ви запропонуєте, і там відкрити цей фонд, рахунок, що це таке повинно бути, як воно чітко по законодавству повинно бути, і почнемо збирати, і всі будемо кидати туди, і я, і всіх, хто за це, за цю ідею, всі повинні, ми повинні назбирати, ну це скільки, 100 тисяч доларів? Це чималенька сума, треба її назбирати. Ну слухайте, ми на конгрес назбирали, ну не таку велику суму, але назбирали. Ми все можемо зробити. По можливості вийдіть ВТР ще завтра. Ну подивимося, може і вийду. Рустам, ти не чув, що то за ташбаївці? Вони себе так іменують, збираються вже другий рік в липні в Карпатах. Не, перший раз чую. Сподіваюсь, вони там ні на стіми, не МП-40, ці, знаєте, німецькі ці автомати збираються. Вони там назбираються, я чувствую, наслухаються. Ой. Звідки взялась притча про побиття дітей? Вже два рази її чула після вас. Вкрали? Ну, я не знаю, яку притчу. Ну, може, я десь почув, а може, в мене вкрали. Я там що, звертаю уваги. Ой, щось в мене вже погано воно скролиться. Так. Вам теж дякую за те, що дивитеся. 400 доларів мінімальна пенсія, ну я думаю, що да, така повинна бути, щоб людина мала якусь відповідне для здоров'я, якби харчування. Це при тому, що дуже багато, якби, ну, нема таких проблем з нерухомістю, як, наприклад, в Німеччині. В Німеччині набагато вищий відсоток людей живе в чужому житлі, тобто рентує. Єдиний там якийсь позитив від цього Радянського Союзу залишився в тому, що багато людей мають власне житло. 400 доларів, да, мінімально повинно бути як можна скоріше, щоб люди могли хоча б харчуватися нормально. Плюс до цього, ну я не буду все розказувати. Плюс до цього ще дещо. Для того, щоб допомогти найбільш соціально незабезпеченим. З Конституцією треба працювати. Ну, в законодавстві бардак такий, що там треба все скасовувати. Там тупо треба все скасовувати, писати з чистого листа, спрощено і дієво. Бо там, якщо почнеш правити те, що вони там направили,
то ти заплутаєшся, ми 5 років будемо сидіти там і тільки час марнувати. Це все скасовується, отак, починається прямо по статтям. Перші там 30 статей Кримінального кодексу скасовано, все нові. Те скасовано, все нове. Отак от, швидко і все. І ніяких Верховних Рад. Ніяких. Бо там, ну, кадрові проблеми. Там нема кому роботу, працювати. Там нема людей державних людей, які здатні на це, які будуть думати про добробут згідно присязі своєї Конституції, статті України про добробут суспільства. Вони там всі звикли, це традиція, думати лише про свій добробут. Тому я думаю, тимчасово ця Верховна Рада повинна бути або скасована, або взагалі повинна бути скасована повністю і у вигляді конгресів повинна збиратися законодавче зібрання, де повинні переобирати люди своїх представників не пізніше, ніж раз на 2 роки. І при цьому кожного року повинен йти автоматичний аудит з боку громади, яка обирала цього представника своїх інтересів. І якщо він не відповідав за свої слова, якщо він наобіцяв і нічого не викинув, то громада територіальна саме, правильно, тут починається влада територіальних громад, реальна, а не це, що з мокрою печаткою вони там бігають по цьому Фейсбуку. І територіальна громада повинна відкликати такого конгресмена, який не впорався, який наобіцяв і нічого не зробив. Це все буде в програмі. Все буде в програмі. Плотина ще не проривається, але ми накопичуємо, ми накопичуємо. Закон про податок з підприємця без доходу, як прокоментуєте? Чи будуть зарати за те, що не здав свідоцтво на реєстрацію? Це взагалі маячня. Я взагалі проти всіх цих бюрократичних, німецьких, європейських, всіх дебільних податків. Якщо людина заробляє екстра гроші, тоді вона платить податок. Якщо людина пробігала і нічого не заробила, а я вам повторюю, якщо ви зробили бізнес, який вам заробив всього-навсього 12 тисяч доларів в Сполучених Штатах Америки, тобто $1000 на місяць, це все, що ви наколюдували, то ви взагалі навіть не подаєте декларацію на податки. Зрозуміло? Все, що вище цього, починаєте заповнювати декларації. Отак повинно бути. При цьому у вас через рахунок може пройти $100 000. Але якщо ви не заробили, якщо була проблема якась на маркеті, якщо у вас ви не розрахували свої сили, і у вас було дуже багато витрат по бізнесу, то нічого ви платити не повинні. І саме таким чином держава дозволяє вам розкрутитися і стати багатим. А коли ви станете багатим, то ви заплатите і за себе, і за ті роки, коли у вас не получалося. І все буде нормально. Це і є сучасний капіталізм американського типу, який всі інші намагаються лише копіювати. Але невдачно. Їм і німцям, і французам, і італійцям заважає їх власна звичка до бюрократії. А те, що в Україні перетворено, то це абсолютний нонсенс. Це все скасовується і вводиться система податків, яку ви прочитаєте у програмі кандидата президента України Івана Бубенчика. Ото я вам сьогодні наговорю, цілу програму наговорю. Не в тому сенсі осквернив Дмитро Світлану? Ну, слава Богу, що він не в тому сенсі осквернив її. Ви ж такі слова теж думаєте, що ви кажете. Осквернив. Важливе питання. У нас багато молоді, яка не може знайти роботу, тому що не беруть після учбових заходів, бо немає стажу роботи. Замкнуте коло. Чи буде відповідна частина програми Бубенчика? Повинна бути програма інтернів, як це в Сполучених Штатах Америки, коли люди ще, поки вони ще вчаться, вони ще студенти, вони йдуть і вже напрацьовують робочий стаж. І тоді, коли вони, причому це може бути безкоштовно, вони можуть це робити і вони роблять це. Наприклад, стажери Конгресу Сполучених Штатів Америки. Там половина стаферів у сенатора Маккейна – це студенти, які не за гроші це роблять, а вони просто можуть собі дозволити виділити якийсь час, вони допомагають, вони вчаться сучасної політиці, сучасної етиці, як це робиться. І коли вони закінчать свій університет або каледж, в них вже є вони вже в резюме можуть казати, я працював там в офісі сенатора Маккейна, у мене 6 місяців є експірієнса. І це, звичайно, звертають увагу і зараховують. Гутман – альфа-мужчина. Ото ви з цією Світою Гутманом. Залиште їх спокій, хай вони там між собою розбираються. Дайте українцям позайматися своїм,
улюбленим заняттям – розборками. Коли я почула нещодавно про Народний трибунал від неконгресменів, я одразу сказав, що це плагіат. Ну, слухайте. Рустем, твоя думка щодо миротворців на Донбасі. Які нафіг миротворці? Знову патерналіст, знову ми ні на що не здатні, а хтось повинен прийти і нам зробити. Ніхто нам приборку в кімнаті не зробить краще за нас, якщо ми справді хочемо жити в чистій кімнаті. Ніхто, ніякий найманець, ніяке агентство це не зробить. Тому треба готуватися до нової ментальності, нової ідеології, що ніхто крім нас, справді. Ми все можемо зробити самі, і Україна достатньо має резервів та ресурсів, щоб бути абсолютно самодостатньою державою в будь-якому сенсі – військовому, політичному та матеріальному. Якщо вибори в наглу будуть фальсифікувати ваші дії, можливо, я когось повторив питання. Люди бояться націоналістів, біда нашої нації. Ну, люди бояться тих, кого вони вважають неонацистами, мабуть, бо націоналісти, ну, націоналісти, які дуже тягнуться в лівацьку сторону якоїсь там нацизму чи ще чогось, це ж не треба плутати з здоровим глуздом, з націоналізмом справжнім. Людей ще треба теж трошки, да, навчати, просвіщати відносно, наприклад, того ж американського націоналізму. Багато людей не розуміє навіть, що американська нація і держава побудована саме на націоналістичних засадах. Вони цього не знають, вони цього не розуміють, вони кажуть, ой, там всі різнокольорові, різні очі, як це може бути одна нація? Ну, людям треба це роз'яснювати, що не треба плутати нацизм і націоналізм. Це хоч дуже схожі слова, але зовсім різні значення у цих слів. Що ми будемо робити, якщо будуть фальсифікувати? Це може стати причиною прориву плотини. Панасенко Олег. І скільки ти взяв дітей з дєтдома? А чого я повинен брати дітей з дєтдома? Дивіться, в мене двоє своїх. Одну я кормив, виховував, коли я з американкою мешкав 5 років. І зараз в мене буде ще одна дитина прийомна, і буду теж про неї піклуватися, бо це наші діти, це наше майбутнє, і немає значення, чи ти є цим біологічним батьком, чи нема. Так що, окрім своїх двох, я ще піклувався і піклуюсь про двох, які не є моїми біологічно там рідними, наприклад. Ну так що тепер? Що це за питання взагалі? Чи правильно я розумію, що якщо в 2019 році вибереться Юлька Порошенка, Гриценюк, людина старої системи, так сказати, то Україна може розвалитися? Да, Україна може втратити свою державність, тому що ці люди не розуміють, як Україну зробити могутньою державою. Могутня держава починається насамперед з добробуту і багатства кожного окремого українського громадянина. Вони не розуміють, у них держава – це одне, а українська нація – це друге. Вони не розуміють, що таке держава. Вони звикли, совка. Вони звикли, що держава завжди протистоїть населенню і повинна тримати населення в покорі, да, і повинна контролювати. І не дай Боже, мене люди питають, а як це ти пропонуєш поліцію зробити? А хто ж буде керувати всією поліцією усієї країни? Вони навіть не розуміють, що поліцію всієї країни можна жити так, щоб ніхто не керував. В Сполучених Штатах Америки немає керівника усієї поліції всієї країни взагалі. Там поліцейські з різних штатів, з різних міст одне одного бачать, коли вони їдуть на щось таке теж схоже на конгрес. Це в них така зустріч раз на рік. Вони там поп'ють шампанського, поїдять креветок і обмінюються досвідом, да, як вони там борються з злочинністю. І знову роз'їхалися по місцям, і кожен на своєму місці робить свою справу. Високопрофесійно, висококваліфіковано і високоефективно. А у нас внутрішня армія терору над населенням. На цій армії є командир, і хто має вплив на цього командира, має вплив на всю армію. Все, що не зрозуміло. Це є совок. Тому, якщо ці люди прийдуть до влади, цей совок залишиться, ніхто там нічого міняти не буде принципово. І це величезна загроза державності України. Тому що Росії на цьому етапі нічого сильного робити не треба. Росії треба просто спокійно очікувати, поки ці пострадянські дебіли повністю розвалять країну. Та й все. Хоча вони всі зробили міф, що люди, які хочуть
реформувати все насправді, а не на словах. Це вони загроза державності. А тут у нас йдуть повільні реформи. У нас на 2% піднялася економіка в той же час, коли долар впав на 4. От такі у нас підйоми. Оце вони вважають, що це велика перемога. Ну, так, у вас що там, 12 ночі? Ну, давайте вже будемо, мабуть, так, закінчувати, бо щось я знов розговорився. Рустам, уявляєш, якби така підтримка аудиторії була під час Майдану в 15-му році? Я задоволений твоєю стійкістю, наполегливістю рухатися вперед. Ну, слухай, не знаю. В 15-му році люди були, на жаль, не готові і не бачили те, що бачив я. Но, повторюю, мені було легше це побачити, бо в мене тут, ну, сміття стільки завантажено не було. А у людей десятиріччями завантажували туди сміття. Розказували, що українська мова – це не має ніякого значення. Розказували, що да, тут Конституції не можна військові бази, тут у нас російські бази в Криму стоять, ну це нормально, це окей. І ці шоу Шустера і 95-й квартал, це все подивитися треба просто за роки назад, і тоді ти розумієш, до чого людей привчали. Мені було легше бачити одразу кривду, відрізняти від правди, тому що в мене не були мізки цим захарачені. Я приїхав з суспільства вільних людей, з суспільства здорового глузду, я одразу побачив, що йде не так. Ну, на жаль, це було зарання, і люди мене багато не почули, не зрозуміли. Плюс інформаційна блокада була. Куди до вас приєднуватися? Пане Андрій, про мобілізацію людських ресурсів буде оголошено трохи пізніше, коли ми зробимо департамент людських ресурсів, і буде чіткий алгоритм, як можна подавати заявки, як можна приєднуватися, і тоді це запрацює. Поки що рано. Необхідно написати законодавство так, щоб не було двозначності. Ну, правильно, як це складають Конституцію, яку після цього ще роками якісь конституційні суди тлумачення там кожної практично статті. Тлумачать так, тлумачать. Це ж, що ж це за мова така? Як це так написати, що треба ще тлумачити? Чому немає жодного тлумачення американської Конституції? От як написали 250 років тому, отак воно по сьогодні і працює. Існує ймовірність того, що Бубенчик буде знаходитися під слідством або осуджений навіть умовно, та не зможе балотуватися у президенти. Такої можливості ми не допустимо. Це залежить від нас. Єдине, Бубенчика не було навіть, я вивчав біографію людини, і все, зараз же якби процес іде, да? Розумієте, підготовки. Я вивчав людину, у людини адміністративного порушення жодного за життя не було. То про що мова? Жодного адміністративного порушення навіть у людини не було, не кажучи вже про кримінальне. А тут він став кримінальним злочинцем дуже різко так, да? За що? За події на Майдані? О, секундочку, секундочку, давайте там з'ясуємо, кого там саме треба карати. Я дуже радий, що випадково почула вашу трансляцію. Появилася надія жити далі в Україні. Ну, надія є, але знову, ми не можемо просто сидіти і очікувати. Треба трошки щось зробити, трошки поворухнути пальчиком. Вітаю, Рустаме. На мою думку, поки людина не складає іспит на знання мови, історії, суспільства, знати та дисципліні, про яку участь у виборах не може бути і мови. Людина повинна довести, що вона свідома. Ну, це вирішується не так. Це вирішується тим, що я вважаю, що громадянство багатьом людям попадало з неба, і багато людей не є українськими громадянами в тому сенсі слова, в який ми вкладаємо це. Просто багато людей мають нерухомість, власність, яка їм... Ну, слухайте, ну якась там донька радянського офіцера, який отримав квартиру в Києві. Вона розмовляє російською, вона дивиться всі російські ці співаки, цей «Голубой огоньок», всі ці діла. Яка вона українка, скажіть мені? Чому? Тому що в неї квартира в Києві? Значить, це питання треба якось вирішувати. Як? Робиться компенсація, хочеш залишатися, ось тобі право на якби, ця, ну, не грін-карта, яку там, блакитну карту якусь зробити, жовто-блакитну карту, да? Право на проживання маєш, права всі маєш, але голосувати не можеш. Хочеш стати громадянином України, будь ласка, іспити, екзамени, присяга,
Присяга вірності прапору, вірності Конституції. А як ви думали? А як? А як це ДНР, ЛНР? Хто там, кому що? Слухайте, Захарченко українським паспортом показує. Це що за нонсенс такий? Це треба вирішити буде все. Це треба буде все вирішити. Громадяни України, крім тих, хто народився вже в вільній Україні, всі інші повинні, я вважаю, складати присягу в цій державі. Інакше, що це таке? В них немає ніяких обов'язків, виходить. Вони нікому нічого не обіцяли. В них є права, ну, обов'язки там, що те щось сказано, але юридично до них навіть претензій не можна мати. Він може взяти зброю в руки, оголосити якусь Запорізьку Народну Республіку, і ти нічого йому сказати не можеш. Бо він не присягав на вірність прапору і Конституції і державі. Що це за маячня? Це треба вирішити. А щоб отримати громадянство, да, треба розмовляти українською мовою. А як ви думали? Воно країни Балтії, подивіться. Ай, багато питань, багато питань. Так, що тут? У мене котра година? Я не знаю. Мені вже треба далі їхати. Це я став на обідню перерву, називається. Конгрес вирубив антипропаганду російській, українській від олігархів, пропаганду в Україні, бо населення має доступ в основі до телебачення. Спасибі. Пан Антон, у нас діє група інформаційної підтримки, але поки що так тільки по мережам соціальним, потрошку. Більше людей буде долучатися, я думаю, що цей процес буде більш широкомасштабним. Ну не можемо, ну що ми можемо зробити? Не пускають на телебачення, бояться. Будемо посилати агітаторів, як робили це колись більшовики. Ну а що робити? Людей довели до рівня 19 століття, то будемо робити, як в 19 столітті робили на початку 20-го. Будемо посилати людей по селам, по районам. Ну а що робити? Будуть зустрічатися з людьми і розказувати про Конгрес, про його рішення. Чому так? Про кандидата, який Конгрес запропонував суспільству. А як? Отак і буде. Це буде, до речі, більш ефективніше за телевізор. Люди, коли поспілкуються, прийдуть на такі збори, поспілкуються, прийдуть додому, включать телевізор, побачать ту ж саму брехню. І я думаю, що тут ми їхню зброю проти них і використали. Так, добре, друзі, я знаю, що... так, все, я відступив. Так. В Канаді Трамп виступив за зняття санкцій з Росії. Так, він не виступив, не придумайте, за зняття. Він бовкнув чергову якусь маячню про те, що Росія було б непогано, якби повернулося в G7 і стало б знову G8. Трактувати можна по-різному. Я з цим не погоджуюсь, бо це зробили насамперед як відповідь на анексацію території першу з часів Другої світової війни, порушення кордонів таке. І Трамп іноді, да, дещо робить, чим я не погоджуюсь. Але не треба казати, що він за зняття санкцій. Ніякі санкції він не пропонував знімати. Все, добре, дякую за увагу, відпускаю вас, вам треба займатися своїми справами, а я побігу на обід, бо я не живу для того, щоб їсти, я їм для того, щоб жити. Дякую за увагу, всього найкращого.